Прямой эфир, телеканал «Интер». Господин Бродский, что это вы шепчете на ухо от наливачей? Нет, нет, вот скажите, пожалуйста, что вы им только что сказали? Честно? Честно. Правду про Юру. Правду про Юлю? Про Юру. Юру? Про Юру. Про Юру. А скажите нам правду про Юру, мы очень хотим это услышать. Очень хороший, давайте... очень порядочный политик. Да, Саик, мне тільки що прийшла смс-ка. Да. СМС-ка правду про Юру прийшла, тільки що, у нас же інтерактивне спілкування, так от... Полковник міліції мені передзвонив, написав, говорить, ви знаєте, скажіть, будь ласка, в ефірі, коли Луценко був міністром, наші співробітники отримали 4200 квартир. А за ці три роки, отримали 250 квартир. Є слова, які тут, вибачте мене, на уші, а є конкретні справи. Дякую. Савік, я хотів би, Вадим насправді дуже важливі речі підняв, насправді, що може об'єднати і має об'єднати і дати поштовх на завтрашній день. Бо так це виглядає дійсно, як знаєте, багаті з багатими і все, то ти був винен, то вона, то знов він. Давайте про те, що має бути. І має бути, крім того, що немає альтернативи європейській інтеграції, так само і в державі має з'явитися рівні можливості і користуватися і судами, і правом, і рівні можливості для кожного громадянина. Мати захист і від міліції, і від Служби безпеки, і від інших правоохоронних органів. Тому говорити про міліцію Міністерства внутрішніх справ, ми, оскільки ми згадуємо все ж таки Юрія, треба зараз говорити, що призвело до того, що 1% довіряє Міністерству внутрішніх справ. Тобто взагалі люди не сподіваються на захист від міліціонера, а призвело те, про що говорить відверта опозиція. Переслідування, недотримання права, не використання міліції з кийками тільки на мітингах студентів, опозиції і так далі. Все, що триває три роки. І втрата взагалі розуміння, що є загрозою для людей. А для людей є загрозою кримінал, відрізання голів, вбивства на вулицях і так далі. Ось куди треба розвернути правоохоронну систему на захист людини і українця простого. І зупинити використання правоохоронних органів в політичних цілях. Повернута в вигляді Беркута. От я і про Беркут в тому числі. Я смотрю Євроньюз і показую Грецію, Кіпр, Португалію, Іспанію, Італію. Ну, і там везде міліція з кійками стоїть і зустрічає ці всі колони, ті, хто в них шпиряють, кидають. І це їхня функція захищати нормальних людей від екстремістів. Слухайте, це функція міліції захищати. Так давайте зробимо краще в Україні. Ви кажете, що українець повинен захиститися від них. Вони повинні захистити українців. На жаль, поки що цього немає. Геннадій Кернес буде у нас в прямому ефірі, ви зможете йому все сказати. Його охороняла вся міліція. А против народа. То есть он один нормальный, да, а мы все экстремисты? Олег Ляшко. Ну как? Це використання правоохоронних органів влади. Да. Я думаю, що заради об'єктивності треба сказати, що ні міліцію, ні суди українське суспільство не підтримує не рік, не два, а всі 20 років. Не підтримують і не довіряють, які б влади не були, які б міністри не були. І сказати, що Луценко був хорошим міністром внутрішніх справ, це погрішити проти істини. Він не був ні кращий від попередників, ні від наступників. Могильов, правда, був гірший. Від Луценка це треба теж об'єктивно. Я вас не перебивав, Олександр Володимирович. До вас я ще питання задам. Я уточняю. Ні, ну у вас на цій неділі особливі взаємовідносини. Я думаю, що тут питання у реформуванні самої системи міліції і правосуддя. Суддів мають обирати, а не так, як сьогодні і вчора. 25 років судді його призначають на пожиттєво суддею. Він кум королю, сват міністру, до 70 років сидить, що хоче, то й робить, і звільнити його неможливо. Працівник міліції відвіз 300 тисяч доларів в міністерство, отримав звання генерала. Потім збирає з підприємців, збирає з простих людей, даїшники план кожен день мають виконувати. Правду кажу, Михайло, чи ні? Уже не виконують, уже перевиконують. Не виконують, а перевиконують. Знаєте, подаїшники – це окрема тема. Дозвольте, я закінчу, Михайло. Тому шерифів треба обирати, щоб люди довіряли. Пане Табачник, до вас. От ви зараз перераховували, кого там при вашій владі арештували. Якщо ви впливаєте на цей процес, якщо нас чує генеральний прокурор, якщо він не дуже зайнятий політичними процесами, я сподіваюся, що він зверне увагу на Костянтинова, голову Верховної Ради Криму, власника будівельної компанії «Консоль». Тисячі людей по всій Україні обікрали, люди житло отримати не можуть, він продовжує сидіти головою Верховної Ради Криму. І коли друге питання, коли ви розказуєте про те, що влада економить, я вам розкажу, як вона економить. Два тижні тому бюджетний комітет поділив 1 мільярд 700.
таємно від преси. Із 1 700 200 мільйонів на Генеральну прокуратуру, 90 мільйонів на Службу безпеки, 150 мільйонів на Міністерство внутрішніх справ, на будівництво житла для молоді – во, на працевлаштування молоді – во, на створення робочих місць для людей – во, на працевлаштування пенсіонерів – во. Оце як влада економить. І останнє, про що я хотів би сказати. Перед виборами прийняли закон про бюджет на 2012 рік. На один рік зупинили дію пільг для депутатів. Уже за бюджет 2013 року пільги, бо виборів немає, відновили. І сьогодні в Верховній Раді 300 автомобілів парк. Сьогодні Верховна Рада майже мільярд споживає. І сьогодні депутати мають пільги. Хто вносив цей законопроект? Уряд. Хто за нього голосував? Уряд. І повертаючись до Луценка. Знаєте, всі говорять про помилування. Але ми забуваємо одну дуже важливу річ. Юристи, будь-хто скаже. Милують злочинців. Тобто Луценка, влада ця, яка розказує, що вона християнська, що вона його звільнила, насправді ця влада вважає його злочинцем. Бо він має бути не помилуваний, а реабілітований. А його помилували. Крім того, його звільнили від відбування лише покарання ув'язнення. Але його не звільнили від додаткових покарань. Конфіскація, заборона впродовж 3 років займати посади органу державної влади. Тобто таким чином людина, яка вийшла на свободу, вона позбавлена можливості балотуватись, брати участь легально у політичному житті країни, в виборчій кампанії і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що помилування Луценка – це півкроку. Другий крок – це має бути реабілітація. І не треба, як? Дуже просто. У нас є Верховний суд, у нас є Європейський суд. І останнє. Олександра Володимирівна, питання до вас у мене. Дозвольте, ротом, ні. Я давайте, хочу сказати, нам, що я ми дійдемо до цього. Ну, ви много тем бросили. Я общалась здесь в ефірі з... Я можу задати питання? Да, потом. Одне питання. Потом. Одне питання. Потом. Одне, але важливе. Потом. Савік. Одне, але ви придержите, ну что у вас, вы не можете придержать немного? Не собираю, потерпите. Хорошо. До речі, Луценко дуже цікаво сказав про це помилування. Буквально одну фразу Луценка. Чудовий полеміст. Але я відповідав, знову-таки, в присутності 100 з лишнім людей на конкретне питання Наливайченка. Ніхто як економить, а він спитав, чи економить, я сказав, як я економлю, і не треба пересмикувати. Друге. На освіті справді економлять. На апараті міністерства. На апараті міністерства. На медицині, на освіті, на культурі, на бібліотеках економлять по повній програмі. На апараті міністерства. Школи закривають, лікарні закривають, бібліотеки закривають. Не такі можливості, щоб вас переукати. І ви, як міністр, мали захищати, і не закривати, не давати закривати. А в нас кажуть, як закривати лікарні школи. Ви кажете неправду, тому що за ці 3 роки заробітна плата вчителя по статистиці зросла на 35%. Проживіть на зарплату вчителя. Олеже, я вам раджу. Коли ви були... І на пенсію вчителя, проживіть на пенсію вчителя. 40 років людина вчителем відпрацювала, 1100 гривень пенсія. Проживіть на ту пенсію і зарплату. Олег, у вас агресивність мегалодона, а терпіння менше, ніж у білки. Ви помиляєтесь. Ні, ну так потерпіть, дайте ж ответ. Мене, бо я ж теж можу. Господин Лешко. Ты проживи на зарплату пенсионера. Я жил на зарплату скотника. А не езди на своем родителе. Я жил на зарплату скотника, вырос в детдоме, в интернате, все летние каникулы зарабатывал. У него 30 тысяч зарплата, ездит на рейнджеру. А Михайло, а что до пенсионера, если не дай Бог, ваша влада будет, то доживем до пенсии и житиме на мизерную зарплату пенсионера. Попробуйте тут постоять, я подивлюсь, через сколько вы будете. Встаньте между ними. Пересядьте тут. Як, можна сказати? Сказати можна? Ну, вони будуть друг на друга. Ну, хай, а сказати можна? Можна. Дивіться, ми тут дуже багато говоримо про Луценка. Очевидно, що те, що він опинився в ув'язненні, в тому є і вина попередньої влади, бо реформ було замало. Ми всі це як громадяни знаємо. Але треба ж бути справедливими. От при Юрі вперше була створена громадська рада при МВС, якого очолив, між іншим, відомий правозахисник Євген Захаров. Зараз всі це забули, але це почав робити він. Знову ж таки, при Юрі, коли були катування в Прилуцькому райвідділі, це був перший райвідділ, який розформували через катування. Скільки зараз катувань ми бачимо в міліції? Хоч когось наказали? Третє питання. Вчора затримали активіста Демократичного альянсу партії, який по дорозі до помешкання президента, люди йшли по дорозі, затримали молодого хлопця, поставили в ув'язнення. Хоч якусь демонстрацію, хоч якийсь мітинг, про Луценку розігнали, когось в ув'язнення посадили. Тому попри всі проблеми, він сильна людина. Так.
У нього є досить багато і було багато проблем, як в кожного з нас. Але коли ми дивимося назад, бачимо ці помилки, то ми розуміємо, що зараз ми живемо в ситуації набагато гірші. Савік, щодо катування в Прилуцькому райвідділі, це я знаю цю історію, дозвольте два слова, бо люди не знають. Кілька років тому у Прилуцькому райвідділі вбили чоловіка. У БОПівці привезли наручники, знущання і вбили. Я особисто підходив до Луценка і просив, щоб зайнялися її справою. По сьогоднішній день ті, хто його вбив, не сіли. По сьогоднішній день. І отой хлопець, якого чоловік 37 років, якого вбили, він так і залишився, не, так, ті, хто його вбивав, не покарані. Якщо хтось не сів, то тому що в нас така судова система, отож, про яку ми зараз отож говоримо. Звичайно, прокуратура, суди, він розформував цей райвідділ. Владимир Олегович. Я можу привести десятки прикладів, коли... Савік, де дівся градусник? Савік, де дівся градусник? Ми все міняємо кровать. Савік, коли почали гостро говорити про несправедливі суди, несправедливу правоохоронну систему? Не тоді, коли вона займалася простими людьми, їх сажала, вона була несправедливою, а тоді, коли вона зайнялася високопосадовими особами. Прем'єр-міністром, міністрами, всі кого, так у нас суди несправедливі. А вони були несправедливі до того. Ми повинні визнати, що в нас є проблеми в судовій системі, правоохоронних органах. Але це не поодинокі випадки. Буквально на днях заарештований керівник кримінального розшуку в Умані за побиття, знущання і так далі. Не поодинокі, реакція. Нам треба підтримувати цю тенденцію, коли знущаються над людьми. Але почекайте, заарештована, яка на Шатирівна поїла свою підлеглу і її виправдали. Я перепрошую, припини просто вести себе по-дикунськи. Просто. Дозволь висловити точку зору. Не може. Тому, ну, да, то треба його, тоді давайте заправимо на футболу червону картку і за меж. Є проблема. Проблема вдосконалення судової системи. Але коли нині говорять про те, що при опозиції, яка була при владі, було все гарно, дозвольте нагадати. Нагадати і Лозінського, де Юра взяв гріх на душу, як міністр внутрішніх справ вийшов і сказав, Лозінський не вбивав, Лозінський захищався, то покійний Олійник напав на нього з двома пістолетами. Що треба було, пропонували керівники? Нагородити. Але якби не ці прості люди, якби не партія регіонів, так би і Лозінський не був осуджений. Партія регіонів пропонували, наскільки я пам'ятаю. Ні, я веду розмову, ні. Ребята, ви ошибаєте. Але я веду розмову про те, партії БЮ. Що таких випадків можна назвати диких багато. Це і БТРи по Донецьку, це і, наприклад, повістку, коли я казав, Юрій Віталійович, не роби, в нас добрі були стосунки. Виходить на телебачення, каже, я викликаю швидця губернатора Дніпропетровської області по повістки. Де так це робиться? Треба не порушувати закон. Тому я веду розмову, що в нас є спільне завдання. І я пропоную до тих законів, які ми прийняли, змінили УПК, Кримінально-процесуальний кодекс, де сьогодні на третину зменшились арешти за кримінальні злочини. Треба сьогодні... Це невеликі. Да, ну, економічні. Але нам потрібно зараз негайно прийняти ще три закони. І в вівторок давайте це зробимо. Це на вимогу Євросоюзу і ГРЕКО. Це перше, про спеціальну конфіскацію. Це не простих людей стосується. Це про розширення поняття хабара, бо це тільки гроші і матеріальні цінності європейців. Уведіть неправомірна вигода, де надаються преференції, послуги. Нам треба там прийняти ще один закон про боротьбу із корупцією, де визнається юридична особа, підприємство, суб'єктом кримінальної відповідальності. От за це ми повинні з вами і боротися. Тому ми повинні змінювати на краще судову систему, не кидати докір один одному, не говорити про переваги, яких немає, але працювати так, щоб ми потім відчули, що ця система не тільки для цих людей, але і для тих, хто сьогодні має недоторканність. Також треба скасувати. Бо це іншого гатунку люди. Простих мордують, а нас, перепрошую, тих, хто під захистом, як кажуть, система ця не може справедливо прийняти рішення. Тому я за те, що ми разом змінювали ситуацію в Україні. Давайте, подождіть. Зараз давайте. Справедливості нагородити Лозинського пропонував депутат партії регіонів Володимир Пилипенко. Правда? Правда. Але я ще дякую раз кажу, Турчинов говорив, Кожем'якін говорив. Це говорив Володимир Пилипенко, депутат від партії регіонів. Говорили про невинуватість і говорили про те, що його потрібно від відповідальності звільнити. Поставимо точку і уходимо.
Я б хотів би ще раз закликати пана Володимира теж вийти з минулого, оскільки там дуже багато брехні. Нас не стосується Лозинського. Ми задали питання. Минулого, то й немає майбутнього. Тоді спрацювала інша структура. Всі не знали, де знайти Пуга, чи Лозинського знайшли, провели прокуратуру. Забудьте про це. Зараз ви у владі, відповідаєте зовсім за інше. І почуйте людей, в тому числі на кожному мітингу. Ми задали вопрос нашій аудиторії. Справедливі суди дайте людям, і буде все нормально. Вопрос задали аудиторії. В связи с акцией в Харькове, завтрашней в Полтаве, блокирование парламента и все остальное. Где сегодня должна оппозиция решать проблемы страны? В парламенте, на площадях. Вот какой ответ мы получили. 73% считают, что все же в парламенте надо решать проблемы страны. Да. Но вот мы можем говорить все, да, что ничего не изменится, что оппозиция будет работать так, как и работала. Но если мы возьмем заявление Юрия Луценко за одну неделю, да, эти заявления серьезно, с моей точки зрения, изменили политический ландшафт. Я сейчас обращусь к Евгению Копатько, как социологу он мне скажет. Значит, вот я пойду по заявлениям, которые были сделаны, начиная с воскресенья 7 числа. Сразу после освобождения Юрий Луценко предложил, или нет, он сказал, что ставит перед собой цель обновления и строительства страны и желает создать новое общественное движение. Он это общественное движение будет создавать вместе с полевыми командирами Майдана Тарасом Стецким, Владимиром Филенко и Романом Бессмертным. Кстати, Роман Бессмертный вот-вот приедет к нам в студию. А дальше мы узнали, что несколько дней до освобождения Стецкий, Филенко и Бессмертный были у Юрия Луценко, там прошла 4-часовая встреча, и там они решили создать вот это движение за Третью Республику. Что это значит? Ну, я думаю, по французскому образцу, да, новая конституция. Я так понимаю. Значит, и вот что о Третьей Республике Юрий Луценко сказал на Пятом канале. Я постараюся скоординувати дії тих інтелектуалів, які розуміють, що персональна зміна президента в цій країні – це ще не все. В нашій країні люди тікають з України, хтось втік, а ще більше хоче, не тому, що нею править Янукович, верніше, не тільки тому, а тому, що вони не бачать перспективи. Вони бояться тут жити, народжувати і навіть вмерти. І перед тим, як опозиція визначитися з єдиним кандидатом президента, вона має визначитися з єдиним планом нової країни. Я особисто вважаю, що цю роботу мають зробити позапарламентські інтелектуали. Я хочу взяти на себе таку претензію скоординувати діяльність тих, хто каже про Третю Українську Республіку, про план нової країни. І коли ми його сформуємо, фактично це стане планом, за яким люди проведуть такий собі тендер на нового виконавця цього плану. Ось це і будуть президентські вибори. Сьогодні в інтерв'ю газеті «Зеркало неділі» Юрій Луценко заявив наступне. Готовий посприяти створенню ефективної програми дій, чіткої взаємодії структур на місцях. Це робота на перспективу, оскільки щиро сподіваюся, що до осені масово-протестна кампанія має отримати новий імпульс. Якщо лідери опозиційних парламентських партій довірять мені мандат координатора польової роботи, готовий використовувати весь свій досить багатий досвід. Зайве говорити, що вміння та знання таких людей, як Безсмертний, Стецьків і Філенко, в подібній справі важко переоцінити. Дзеркало тижня, 12 квітня 2013 року. Так, це значить, якщо лідери, три лідери обратяться, він може координувати. Питання одне. Ну, я, подожди, я цитирую. Питання по цитаті цій, так? Да? Ну, ні, ж не це я. Ж канал Інтер. Ну, да. От сьогодні у дворі Центральної клінічної лікарні номер 5 Юрій Луценко на питання каналу Інтер десь хвилин 10, я був просто поруч стояв і слухав його відповідь. Ну, ці питання. Час ми вам дадим. А ви не хочете просто протрасувати останню версію? Ні, так подождите, ну, це ж не мої слова. Ні. Я ж їх не придумав, я ж їх не писав. Так, да? Ну, пожалуйста, да, ну, правильные нормально. Слова, але пожалуйста, вот что Юрий Луценко сказал о трех лидерах оппозиции. На сьогоднішній день жоден із цих трьох кандидатів не є
самодостатнім лідером з набором усіх, я підкреслюю, усіх недостатніх, всіх достатніх якостей. Хтось більш мудрий, чисто з життєвого досвіду і базової освіти. Хтось більш радикальний, хтось більш рішучий. Але повного набору інструментарію, потрібного для того, щоб стати лідером нації, поки ще, при всій моїй повазі до них, немає. Хоча кожен із них дуже виріс. Юра тут. І він теж. Ні, звісно. Це ж не я говорю, це він говорить. А сьогодні він сказав, в тому числі телеканалу «Інтер», що він не збирається ніяким образом створювати ніяку партію, щоб ніяк не вторгатися в сферу діяльності опозиції. Це Юрій Луценко сказав. Він є частиною опозиції, але власного, дослівно, я, може, дослівно якесь слово я пропущу, власного політичного проєкту він не збирається робити і надіється, що в нього буде можливість долучити до тих процесів, які зараз є в державі. А які є процеси в державі, я надіюсь, ми все-таки дійдемо, не о першій годині ночі, а зараз. Він сказав, що він вас готов всіх возглавити, скоординувати і возглавити. Я провів, слава Богу, за останній тиждень. От сьогодні півдня і все. Перший день. Я знаю опозицію в деталях. Романа Несмертного, я Юру спрошу. Знаю, скільки літ? Що значить движення за третю республіку? Я 19, розберемося. Хто кого возглавить? Ми, звісно, Юрія Луценка приглашали, у нього проблеми. Він хворіє. Да. Він зараз... Здоров'я. Він знаходиться в стаціонарному. Я надіюсь, що він скоро прийде і все розкаже сам. Но Роман Бессмертный вполне в курсі. От движення третьої республіки, що це? Я щойно заходив, почув ці всі слова. Я прошу слово «рух» писати і використовувати з маленької букви. Мова не йде ні про політичну партію, ні про громадську організацію. Бо у 2004 році, який для мене почався 26 травня 2002 року, там не було партії, там не було громадських організацій. Там були просто люди. І вони виходили, до речі, з українським державним прапором. Тому дискусія з приводу того, що Луценко, Філенко, чи Бессмертный, чи Стецький стануть у пику опозиції, неправда це. А ми і не говоримо. Цього не буде. І все, що необхідно допомогти опозиції для того, щоб стати впливовою, для того, щоб заслужити абсолютну підтримку українського народу, ми це зробимо. І будь-яку необхідну допомогу, яка стосується в тому числі й організації масових заходів, яка стосується аналітичної, інтелектуальної допомоги, ми цю допомогу надамо. Наша перевага, зокрема, чотирьох над тим, що ми всі в чотирьох вже декілька раз були при владі і в опозиції. І ми дуже добре знаємо ціну і одному, і другому. І коли ми зустрічалися в в'язниці, ми задались питанням, а в чому справа? Чому нічого не виходить? Чому в нас нічого не виходило? І ми знайшли відповідь в простих речах. А взагалі в українців хто-небудь запитував, що робить? От зверніть увагу, приходить новий режим, приходить новий президент. Тут обіцяє, що робити і що покращення наступить за два дні, а програми реалізуються зовсім інші. То може просто зробити те, що люди просять зробити. Я згорів на тому ж самому. Люди просили соціальні реформи, я запропонував територіальну реформу. Мене вдарили по морді, я більше владу не поліз. Я зрозумів, що я роблю не те. І тому ми вирішили, що краще зібрати сьогодні розумні голови, проаналізувати ситуацію, не писати на 100 сторінок програму. Треба зробити абсолютно коротку, зрозумілу річ, так, як це робили в багатьох країнах. І зробити не 20 пунктів, зробити 3, але прийшовши до влади, їх реалізувати. Причому ми не претендуємо на владу, ми не рвемося в якісь посади. Ми хочемо допомогти організувати цей процес, тому що в нас є інструмент, це наш досвід. І за короткий час, я думаю, що до вересня місяця, ми підготуємо певні документи і потім підемо до людей для того, щоб все це ретельно перебрати. Причому ми обіцяємо розмову не в обласних центрах, ми обіцяємо розмову в районних центрах, в містах, для того, щоб все це добре проаналізувати. Чому у нас не виходить? Чому немає модерної України?
Прикладом таких кроків може бути будь-яка країна сьогодні в світі, якій вдалося це зробити, де суспільство поєдналося в ідеології з владою, де коли стоїть питання про євроінтеграцію, то влада не проводить референдум, а опозиція не блокує роботу парламенту. Я не буду розвивати цю тему, де поставлена задача вирішується, де об'єднується, я ще раз підкреслюю, суспільство і влада. Тому план хронологічно вміщається в такі рамки. До вересня ми працюємо в основному над підготовкою таких основних тез. В вересні працюємо з людьми, працюємо з громадами. Ми очікуємо, що до цього часу опозиція запропонує бачення по кандидату в президенти, якому можна буде запропонувати певний матеріал. З цим матеріалом ми почнемо шукати людей, які володіють сьогодні інструментами, знанням достатнім для того, щоб цю програму реалізувати. Цю концепцію Третьої Республіки, чи концепцію Третьої Української Республіки. А що це значить, Третя? Вас величезне прохання. Не хватайтеся за ці слова. Це нова Конституція? Бо Третя Республіка, яку Ярослав Грицак сьогодні назве Четвертою Республікою. Але це річ, яка вимучена Луценком за 2 роки сидіння в'язниці. І прохання, не дискутуйте про те, яким був Луценко. Скажіть, яким він став, яким ми його побачили зараз. Ось про що йде мова. І тому, закінчивши цю дискусію, ми запропонуємо це кандидату. Якщо аргументи, які ми використаємо в цей час, не уймуть адміністрацію президента з її бажаннями провести референдум, я вам обіцяю, що ми знайдемо інструмент, який ми використали у 2004 році, і ви отримаєте такий гембель в адміністрації разом з своїм президентом, якого ви ще не бачили. Тому що все те, що відбувалося у 2004 році, в порівнянні з тим, що могли зробити, давним-давно вже знайдено. І тому пам'ятайте, що б ви не робили, ви повинні відповідати за те, що 46 мільйонів мають жити в одній державі. Як тільки ви зробите крок на розкол України, ви отримаєте відповідну відповідь з боку українського суспільства. І цей інструмент ми використаємо. І ще одне. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що продовження сліпої дискусії навколо безпредметних питань не потрібно сьогодні українському народу. Ми поставили задачу, закони прийняті, давайте їх будемо просто виконувати і міняти, якщо необхідно. Дякую за увагу. Так, є і питання, і коментарі Роману Безсмертному. Да? Роман Безсмертний, можете вийти тоді к мікрофону? Да, я, от, так як люди, я вже розумію, що люди не зовсім освідомлені о всіх політичних тонкостях. Це нам кажеться, що от ми в цьому кругу все обсуждаємо, і всі з полуслова розуміють. Да? Вот референдум, о котором сейчас идет речь, я уверен, что не все знают об этом, это как будто бы намерение власти провести референдум и, в общем-то, изменить систему избирательную на 100% мажоритарную, двухпалатный парламент. Вот вы считаете, что это все раскол страны, правильно? Так, я переконаний, що це розкол країни, і ми на цю тему дискутували. Давайте уявимо сьогодні, що в умовах, коли все суспільство задається питанням парламентського, республіканського устрою, знаходяться головастики, які кажуть, ні, нам монархія ще потрібна. Невже ви не розумієте, що в цей час 8 західних областей, просто всі ці адміністрації разом з міліцією, податковою, виженуть за Дніпро? Це точнісінько так, як декілька років назад думали навпаки, що на лівому березі Дніпра там не думають, що там живуть ті, хто елементарно не може сказати, хлопці, та ви опустіться на землю. Ми зовсім інше хочемо. Тому треба припинити цю кулуарну гру у підготовку українського референдуму по Конституції. Тоді виникає питання, на біса були ці ігрища в Конституційну асамблею, в розмови про парламент, щоб сьогодні витягнути з-під поли текст Конституції, заставити Центральну виборчу комісію приймати ці ідіотські постанови, зґвалтувати парламент, прийняти закон про референдум, який фактично доручає проведення референдуму адміністраціям, а не представницьким органам. Ви уявляєте, які наслідки це буде мати і ефект суспільний в регіонах, де при владі знаходяться опозиційні сили? Це свідомий крок на розкол України. І за це будуть відповідати ті, хто це планує. Євгеній Копатько.
Я полагаю, что здесь очень сильное заявление было Юрия Витальевича относительно вот того, о чем говорил Роман сейчас. Но я попробую акцентировать внимание на две вещи. Первое. Он сказал, нивелируется слово «революция восстания». По-моему, дословно, правильно? И вот то, о чем вы говорите, и на что есть запрос сейчас, я здесь абсолютно могу согласиться. То есть не хватает контента. То, понимаете, революционная риторика бессмысленная, беспощадная. Вот, пожалуй, впервые люди, которые говорят, что не представляют оппозицию, они уходят немножко в сторону и говорят, что мы представляем некий интеллектуальный ресурс. Это уже очень важное заявление. Второе. Влияет ли это на расстановку политических сил? Безусловно, влияет. Понимаете, я хотел бы обратить внимание на одну вещь, что произошло. Акции, которые были на Украине, вот которые произошло в последнее время, к ним можно по-разному относиться. Но вряд ли во многих случаях их назовешь успешными. И потому, когда Юрий Витальевич говорил относительно того, что каждый из лидеров очень сильный, он давал оценочную характеристику достаточно жесткую, деликатно, но жестко. Здесь, на мой взгляд, есть проблема одна, очень серьезная, у людей, которые сейчас представляют оппозицию. Я как бы тоже со стороны хочу посмотреть, чтобы никого не обидеть и не критиковать без смысленно. Речь идет вот о чем. Спасибо. Не, пожалуйста. И вам хорошего вечера. Вот. Речь идет вот о другом. О чем? Понимаете, какая ситуация, на мой взгляд? Выход 4 представителей из Батьковщины. Это только первый звонок. Вопрос тот, что есть одна ситуация, на мой взгляд, очень важная. Вы решаете сами, коллеги. Вот те, кто слушает, смотрят и решают. Я смотрю со стороны на ситуацию. Если этот тренд продолжится, изменится расстановка сил внутри. И это очевидные вещи. Есть еще одно, на мой взгляд, очень важное заявление. Если мы говорим о референдуме, это действительно уже мы проводили 12 лет назад, это мероприятие уже было. По поводу двухпалатного парламента, хочу сказать, люди мало что об этом знали. Единственное, что говорили, 300 человек депутатов, все поддержали. И второе, это то, что снятие депутатской неприкосновенности. Если бы меня спросили, депутатскую неприкосновенность нельзя снимать. По той простой причине, что мы живем в очень сложных условиях. Сейчас о политической расстановке. Я полагаю, что сейчас конфигурация и расстановка сил перед президентскими выборами серьезно изменится. Это связано как с действием власти, так и с действием оппозиции. Я постарался это вложить максимум корректно, но я считаю, что здесь есть движение, есть тренд, который будет менять расстановку сил, прежде всего, внутри оппозиции. Но это повлияет и на властные решения абсолютно. Ну, Роман Бессмертный и Юрий Луценко сами сказали, что да, оппозиция все равно к какому-то времени уже придет к мнению, кто будет тот кандидат, который пойдет на президентские выборы. Я скажу відверто, що ми вітаємо любе об'єднання громадян, як би воно називалося, якби воно працювало на користь України і євроінтеграції. Я тут абсолютно підтримую пана Романа, що нам потрібно перш за все і показувати приклад, і не блокувати парламент. В той же час недаром політологи назвали це явище 3+1, і воно має місце. От зараз пан Роман сказав таку цікаву річ. Ми вивчаємо думку громадян, ми будемо з ними радити. Очень, очень популярна формула. Таможений союз 3+1, опозиція будем 3+1. Ми будемо формувати програму і порядок денний так, як люди це відчувають. А це означає, що ця опозиція не радила з людьми, ця опозиція не питала думки громадян, і вона несправильно сформувала програму дій і вийшла до людей. Ось як це перше протиріччя. І тому, напевно, й буде далі протиріччя, бо, як кажуть, нема конфлікту, політиці не кажіть гоп, поки не перескочили. Так, знаєте, к Роману Бессмертному. Ремарочку. Ви знаєте, мене так умиляє, коли партії регіонів, посадивши Тимошенка, Луценка, зараз так турбується, щоб опозиція була конструктивна. Шановні друзі, ви обманом взяли владу. Ви відповідаєте за свої дії при владі. А суспільство розбереться, кого підтримувати. Пане Романе, партію регіонів Януковичем чи нас? Це протиріччя, чи це все-таки думка, яку поділяють і лідери нинішньої опозиції, що треба вивчити і порадити? Ну, скажіть, я полагаю, що якщо Сергій Пашинський говорить, що власть обманом. Так, да? Пашинський то був частиною влади і обманував не тільки людей. Ні, це ж позиція політична, це ж не... Я хотів би подякувати, по-перше, Роману Безсмертному, Юрію Луценку, Тарасу Стецькому за те, що вони роблять. Від імені всієї опозиції. Поясню, чому. Нам справді підтримка така, яку вони нам зараз запропонували і суспільству, як міст між політичними силами, які працюють в парламенті, в партіях, в партійних осередках і людьми, це надзвичайно важливо. Я сам, між іншим, і Роман
Романові, і Тарасові Стецькому, і Стецьків, і багатьом іншим інтелектуалам львівським, надсилав листа, думав про це, сам писав проект такої громадської організації і радився б, і говорив про те, що потрібно зробити громадську організацію, яка би поза парламентом, спілкуючись з інтелектуалами, об'єднуючи їх, наробляла законопроект, наробляла той план, який би з опозиції допоміг. Це та сама опозиція. Це і є ми. Ми з ними нічим не відрізняємось. Просто ми в парламенті, а вони там допомагають нам нарешті цю країну зробити демократичною. От і все. Все правильно, так? Да? Роман Безсмертний. Отож і погано, що Стецьків, Філенко мали бути в парламенті, а вони поза стінами парламенту. А в парламенті Тушки немилостивий, Скосар і інші. До речі, Савік, минулої... Ви пам'ятаєте? Я не хочу, щоб ви нікого... оскорблять не надо. Немилостивий був здесь в студії. Да, його цей... позиція заслужує уваження. Я про це хочу сказати щодо його позиції. На минулій передачі немилостивий, отут перед мільйонами людей, написав заяву, що він складає депутатські повноваження. Інформую вас, як ви пам'ятаєте. Да, ви забрали я заявлення. Я в понеділок цю заяву зареєстрував в Верховній Раді, думав, що відповідно так, як він написав заяву, 16 квітня вона буде розглянута, і його повноваження будуть припинені, оскільки він зрадив виборців і вийшов із фракції. Але не тут-то було. У той же день, після того, як я подав ту першу заяву, немилостивий подав другу заяву, що він просить розглядати свою заяву лише тоді, коли подасть заяву Яценюк. Тобто це фактично обдурювання людей. Але знову ж таки, Стецький, Філенко, оцьогодні вони розказують, що як добре, що вони з нами. Чому вони не в парламенті? Тому що продали за гроші місця Тушка, а тепер кажу Стецький, Філенко, які хороші. Все. Пан Микола почав дуже важливі речі. Для позиції вони важливі. І до пана Романа якраз воно, я думаю, було б добре почути, оскільки презентує він сьогодні. Перше, це було б добре, щоб Юрій Луценко це зробив. І, власне, виклав свої ідеї в такому форматі із опозицією, із представниками незалежними депутатами. Друге, я б хотів би продовжити, що опозиція насправді відчуває, що ми станемо тільки сильнішими, якщо Юрій Луценко дійсно здійснить свої плани. І третє. Об'єднати інтелектуалів добре. Є ініціатива 1 грудня, є інші, які і так об'єднуються, погодьтеся, і виробляють непогані плани. Але в мене пропозиція до пана Романа подумати і не забути створити можливі додаткові політичні ліфти для молоді, для молодих людей, які точно знають краще, як треба будувати майбутнє. Оце єдине, що хотів сказати. Знаєте, я вам скажу так, після роботи в Білорусі я дуже добре знаю, чого не треба робити. Я там теж працював. Оце я дуже добре знаю. І чого не треба робити? Це перше. Друге, а що треба робити, я думаю, що люди підкажуть. В тому числі речі, про які ви зараз сказали, вони є надважливі. Наше завдання, в першу чергу, це робота суспільством. Робота суспільством, яка буде живити владу. І я вас ще раз прошу, не треба вставляти клин між нами чотирма і парламентською опозицією. Ми ще раз говоримо про те, що ми будемо працювати з опозицією. Все, що необхідно, будь-яка допомога, ми будемо їм надавати. Чому? Тому що будь-яка боротьба між владою і опозицією – це, по-перше, рух вперед. Це дасть можливість оживити ситуацію. І ще я вас дуже прошу, не повертайте нас у минуле. Що там сталося, чому не попав у парламент один, другий, третій, четвертий? Ми вас просимо, не живіть вчорашнім, давайте жити майбутнім, завтрашнім днем. А скажіть, ви вважаєте, що якщо ми об цьому говоримо, ми намагаємося вбити клін? Ви знаєте, мені як людині, яка не була в цій аудиторії 5 років, мені дуже важко слухати дискусію навколо того, скільки хто подав заяви, куди передавали. Коли я знаю, що в Брюсселі чекають рішень ключових, коли я розумію, що там знаходяться політичні в'язні, що визнали всі. Бо тут, Володимир Миколаївич, тут не проблема права, це проблема суспільства. От де проблема. І коли я це все розумію, а ми дискутуємо навколо питань, хто кому подав скільки заяв, ми самі себе дискредитуємо. Михайло Бродський. Роман, я думаю, що я вискажу вже зараз мнение многих людей, смотрящих сьогодні по телевидению. Я хочу тебе приветствовать опять в політиці. Я думаю, что это очень хорошо для страны. Это первое. Я знаю тебя 16 лет, и я думаю, что плохого ты не хочешь. Это первое. Второе, я хочу обратиться ко всем политикам. Обратите внимание, то, что сегодня сказал Рома, оно очень важно. Оно говорит о том, что нужно садиться за стол,
отворачивать то, что было в прошлом, и думать о будущем. А будущее – это наши дети. И я поэтому всегда был против радикализма. Я всегда буду против партии «Свободы». Я всегда буду против таких людей, которые заняли чужие места. Вот сравните Пашинского и Бессмертного. Почему в оппозиции Пашинский они бессмертны? Вот в Бюте, например. А я отвечу, он удобный. У тебя вкусы не совпадают. У нас вкусы не совпадают. А, очень, извини. Очень. Пожалуйста, можно вопрос? До речі, ми з Сергієм закінчили один і той же вуз, один і той же факультет. Можна? Вопрос? Сашенька, одну хвилиночку. Ви знаєте, пане Бродський, я вам скажу одну цікаву річ. За свою політичну кар'єру ви поміняли вже 6-7 команду, це ваші особисті проблеми. Що стосується мене і цієї людини, ви там любите говорити, скільки там ви років кого знаєте. Ми знайомі 27 років. 27 років. Більше того. Ви знаєте, на цих парламентських виборах було декілька людей, які відмовились стати членом прохідного списку нашої партії, нашої політичної сили. Так от, шановна громада, щоб ви знали, один із цих людей, Юлія Володимирівна Тимошенко, запропонувала особисто пану Безсмертному місце у прохідній частині списку, першій десятці. Він прийняв цікаве рішення. І ви бачите, пройшло півроку, я тепер розумію мотиви ці. Він сказав, що це не його стезя, а він свою стезю буде шукати. Так що нема тут в деяких речах інтриги. І я дуже радий, що він іде по цій стезі, і я дуже радий, що ми йдемо разом. А ви свою стезю знайшли в іншому місці. Позвольте, Роман, мені дали слово. Роман, мені дали слово. Спасибо огромное. Роман, я действительно абсолютно уверена, когда Юрий вышел, и поверьте, Ирина в команде, вот такой вот депутат. Вот я приобрела вот такую боевую классную подругу. Поэтому там семья сегодня, которая абсолютно, и можете даже не надеяться, они не расколят оппозицию, они ее усилят. Единственное пожелание, Роман. Мы, наверное, и вы, и я участвовали не в одном написании программ. Мы помним программу Юлии Тимошенко, которой все звонили, говорили, что они хотят. Писали многие. Знаете, что страшно оказалось? Что когда мы подали в суд на программу Януковича, нам суд сказал, а президент не должен выполнять то, что он обещал. Поэтому написать... Это еще не значит сделать. Мы с вами знаем, что по Библии, да, самые два страшные испытания – это испытание властью и деньгами. Я поддерживаю Наливайченко в этом отношении, что нам надо сейчас, когда мы говорим с вами о программе, есть она в ПРООН, не надо придумывать, что надо делать. Мы с вами можем сесть и написать за полчаса. Это не воровать. Это убрать коррупционеров, сделать равное право, доступ нормальный, восстановить рабочие места, возможно, есть. Понятно. Только при этом первое – не воровать и право. Поэтому должны прийти совершенно другие люди, понимать их, готовить, учить вот тут сейчас, вам, мне, всех учить, как им прийти работать, а не для того, чтобы мы опять с вами придем, программу выпишем, а реализовывать будем другого. Мы страшно счастливы, что вы рядом, а вы все не дождетесь, чтобы мы распались. Работа начинается только с того, когда впервые в истории Украины зроблять ампутацію хоча б одного безголового органу. От ми тут всі сидимо. Скажіть, будь ласка, для чого існує кабінет, апарат Кабінету міністрів? Що це таке? Ну, дивіться, 20 років живемо, всі розуміють, що над міністром сидить начальник управління, який диктує міністру, що писати, і всі терплять. От я вас запевняю, перша ампутація, і все стане дуже швидко на свої місця. Вадим Карасьов. 11 заступників міністра. Хіба це було логічно? Хіба це було правильно? Чим вони займалися? Нелогічно, троє. Пане Володимир, нелогічно. Тому що проблема України – це не перша, не друга, не третя республіка. Це проблема між пострадянською країною і європейською країною. Одночасно. Тому у нас змішані європейські риси політичної системи і радянські, і пострадянські. Чому апарат Кабінету міністрів? Головний міністерств. Тому що в нас домінує логіка апаратної влади. Неважливо, що тебе обрали, що ти несеш відповідальність політичну. А головне, кого призначили. По якимось причинам. Це перше. По-друге, що стосується взагалі те, що говорив пан Роман, я вважаю, дуже важливо запам'ятати цю річ. Щодо гри в референдуми. Так, тому що це дійсно серйозна буде проблема. В 2000 році було легко провести референдум. Працював адміністративний ресурс. Люди були, ще не були так політизовані, вони не було такого невдоволення, хоча було важко імплементувати.
Тому референдум не імплементували. Сьогодні, можливо, легше буде імплементувати, але організувати референдум по тим лекалам адміністративним, як це було в 2000 році, неможливо. Народ підніметься. Не тільки на заході України, до речі. На сході теж. Тому що вони розуміють підтекст цього референдуму, що це шлях до автократії. Це перше. Але що стосується взагалі ось проблеми інтелектуального ресурсу. Пані Олександра вже тут сказала частково. Розумієте? Нічого не потрібно видумувати. Ми все знаємо. Всі знають в цій країні. Ви думаєте, влада не знає, що потрібно робити? Знає. Що делать? Всі знають. Хто винуват? Всі знають. Але не хоче ніхто. Ніхто не хоче по-справжньому міняти, перетворювати країну. До речі, якщо говорити про досвід поляків, там, чехів, балтів і інших країн, з чого вони починали? Еліта і народ вирішили, наш шлях – це в Європу. Повертаємося в Європу, повертаємося до європейських стандартів життя. І всі працюють. Юридичних, соціальних, економічних і таке інше. Створюємо робочі місця, йдемо в європейську сім'ю народів. Все вирішується, тому не потрібно нічого видумувати. Ми 20 років придумуємо, видумуємо, ходимо по колу, але остаточний розрив з минулим радянським ми не можемо зробити. Тому моє таке прохання, можливо, моя така тут пропозиція. Не потрібно нічого придумувати. Цих програм вже написали стільки, що їх просто, вони абсолютно не працюють. Потрібно взяти досвід передових країн, які стали, що нема поляків перед нами. Ні, є голубая строчка про ООН. І потрібно заставити владу, це до людей, заставити владу, заставити політиків рухатися до прозорого для політиків, справедливого для людей, для європейського, для країни життя. Должна бути відповідальність, согласен? Другого ні. Шановні панове, все було так, все було б дуже просто, якби те, про що зараз було сказано, було донесено до абсолютної більшості громадян України. Це можна досягнути тільки тоді, коли провести це через спілкування з людьми, пояснити. Ви знаєте, в житті довелося стати на дипломатичну стезю і зустрітися з безлічю кількістю відомих політиків в світі. Вони ніколи не ставали політиками із закритого входу в приміщення. Вони йшли до людей. Вони пояснювали людям, чому так треба робити. Згадайте голову комітету Сейму Квасневського, який весь час перебування в парламенті зустрічався з людьми. Пояснював, яку Польщу він хоче побудувати. Згадайте Михайла Саакашвілі, який так само, будучи міністром юстиції, будучи міським головою, весь час говорив, яку Грузію він хоче побудувати. Тому не спрощуйте цю проблему. Все те, що написано, все те, що нібито естеблішменту відоме, треба донести до людей. Треба пояснити, чому будемо робити так, а не інакше. І отримати звідти сигнал. Хлопці, робіть оце, тому що це найбільше болить, а оце може почекати. Тому спілкування з людьми – це насамперед методологія реалізації того, що нам відомо з вами. Пане Романе, щодо спілкування з людьми, якщо дозволите, аналізуючи те, що приходить з інтернету, дуже багато людей не вірять, що така амбітна четвірка, як ви, не спробує взяти верховенство серед опозиціонерів. Я не знаю, чому так. І часто посилаються на ті цитати, які починають з'являтися про те, що ви можете внести в розкол в опозицію. Це не я, це люди. Я передивляюся в тому, якщо можна, заперечте, спростуйте або підтвердіть. Дякую. Я вам скажу так. За ці дні багато що прозвучало, як виступив Юрій Віталійович. Ми все це сприймаємо, слухаємо. Ми все чуємо, намагаємося це зрозуміти, чому така реакція. Ніяких претензій на булави не було і не буде. Я вам скажу таку річ. Я вчора підвозив Володимира Пилиповича додому, і він мені каже, я 23 роки в Верховній Раді, відома людина. Мене весь час стусають, що я нічого не надбав. А я дуже хочу доказати, що мені це не треба. Розумієте? І тому більшість із нас відбулися як люди. Ну що, прийду я в парламент, і що я там побачу? Що я там буду робити в цьому парламенті? От нинішньому парламенті, що буде робити безсмертний? Чи за чуби тягатися? Хочу вам нагадати такий випадок. 5 років назад, після першої збійок, коли партія регіонів продемонструвала свої мускули, я підійшов до нинішнього президента,
Януковича. Ми зайшли до голови Верховної Ради тоді, Мороза. Я кажу, скажіть, будь ласка, а оцей ваш мускульний чоловік, він взагалі знає, що він сьогодні Леся Танюка побив? Мовчана і Танюка. Якраз вийшов трьохтомник Мовчана, я сидів читав. Кажу, ось я дивіться, ось три томи вийшло, щойно написаного Мовчаном. Я був заскочений, бо я так зрозумів, що і сам особа, яку я запитав, він не дуже розуміє, які я прізвища назвав. Мені стало настільки неприємно. Я кажу, так от уявіть собі, ваші оці, що з мускулами, тягають оцих розумних людей, лідерів громадської думки за чуби, б'ють їх по обличчю. І що ви хочете з оцим будувати Україну, значить, оце з цими мускулами? Тому, шановні, дорогі друзі, справа ж не в тому, ким бути в цьому житті. Ми відбулися, і в даному випадку ми просто хочемо допомогти людям в кінці кінців дати відповідь на питання, на які ми не можемо дати 23 роки. Ще хочу вас спросити про одне. Позавчора я Юрія Віталійовича запитав, а якщо не вийде? От підемо і не вийде. А він відповів, ну це ж не означає, що не потрібно нічого робити. Треба йти, треба спілкуватися, треба шукати слова і доносити ці слова. Дякую. Як колега Пашинський відреагував на блокування. Смішно, мовляв, блокувати – це смішно. Справді, сьогодні блокування в Верховній Раді перетворилось на профанацію. Бо насправді блокування – це крайній засіб, коли вже немає інших засобів. А коли блокують з приводу, без приводу і так далі, це є абсолютно неправильно. От, наприклад, кожна п'ятниця пленарного тижня, вранці – це день уряду. Це можливість опозиції задавати питання. Кілька п'ятниць підряд ми не можемо задати ці питання. І я думаю, що прем'єр Азаров мав би виставляти могорич тим, хто блокує трибуну, щоб не було можливості задати йому питання. Я вважаю, що ми, як опозиція, маємо використовувати трибуну парламентську на повну потужність. Трибуна парламентська, коли вона заблокована, ти не маєш можливості з неї донести слово до мільйонів людей. Парламентська трибуна, на моє переконання, для того, щоб з неї говорити людям те, що відбувається в країні, критикувати владу, показувати її недоліки і пропонувати свій план розвитку країни. А коли трибуна заблокована, то влада за це має тільки дякувати, за те, що немає можливості висловити критичну думку в парламенті. І останнє, Романе Петровичу, от дуже цікаво вас слухати, але і ви багато правильних речей кажете, але я категорично з вами не згоден, коли ви кажете, нам не треба згадувати минуле, давайте дивитися в майбутнє. Усе було правильно, все те, що ви говорили, за однієї умови. Якби люди не знали, що в 2004 році ми перемогли, президент Ющенко став. До того, як ви були послом, ви працювали головою секретаріату президента. І коли ви розказуєте про якісь там відомства, міністерства, могли б їх ліквідувати ми, коли були при владі. Нічого не зробили, бо головне завдання Ющенка і його секретаріату було – це знищувати Тимошенко. А сьогодні виходять, кажуть, що бачите, от треба щось робити. Робити треба, хто має робити? Абсолютно нові люди. Молодь треба до влади. Молодь. Не тих, хто був при владі, а тих, хто сьогодні виростає, вивчились і горшки за європейцями виносять, бо їм немає де в Україні працювати. А такі, як безсмертні, як Кужель, по 100 років сидять при владі. При різних владах, при різних режимах, в різних командах. А що я маю відповідати? Так, часто моє прізвище, ви знаєте? Дякую. Я хочу два слова. От, я хочу подякувати щиро Роману, тому що дійсно проблеми, які створені в нашій державі, це проблеми не партії «Удар», це проблеми не тільки Батьківщини, це проблеми всього суспільства і це проблеми, правильно говорить Удар, виживання нашої держави. Тому що експерименти Януковича, вони ставлять на грань виживання. А щодо блокування, ви знаєте, я не сміхом сказав. Я сказав то, що, на жаль, ми прийшли в парламент не для блокування. Але коли Янукович не чує власного народу, а партія регіонів не чує опозицію, і іде кожного дня узурпація влади, перше блокування. 6 кнопок одночасно, хтось хвалився 8 кнопок. Це узурпація влади. Ми цьому поставили край. Друге блокування. Молоду команду Черновецький привів, да?
Уже одну привели молоду команду. Так от, в місті Києві немає легітимної влади. Київ повинен мати владу чи ні? Повинен. І ми доступними нам методами добиваємося цього. Звичайно, блокування – це змушений крок, і ми будемо шукати можливість. Але якщо нас і далі не будуть чути, то ми будемо робити так, що нас почують. Олег Сиратюк. Ми в адрес опозиції досить часто зараз чуємо гасла «радикальна опозиція», «конструктивна», «традиціоналістська», але основна характеристика, яку зараз можна дати опозиції – опозиція стала ефективна. І при тому, що вона є кількісно менша, в кількісній меншості опозиція досягає успіху. І «Свобода», «Батьківщина» і «Удар» своєю співпрацею в парламенті показує можливість досягати такого успіху в стінах парламенту. Але друга якби характеристика, чому опозиція успішна, це тому, що опозиція не лише є в стінах парламенту, а тому, що опозиція йде до людей. І ті акції, які проходять в Україні, навіть всупереч численним рішенням судів, спробам перекрити трамваями доступ людей до опозиційних заходів, не зупиняє людей. І тільки тому, що опозиційні лідери йдуть до людей, вони отримують підтримки в людей. І зараз ми починаємо зводити дискусію до, так би мовити, конкуренції лідерів, а її насправді немає, тому що завданням кожної з трьох опозиційних сил, завданням кожної громадської організації, яка є в позапарламентській опозиції, це підняти і об'єднати тих людей, які не мовчать, які не сидять в крайній хаті з краю, а виходять на вулиці і доносять свої позиції, домагаються того, щоб в цій країні їхні права, гарантовані Конституцією, свободи були дотримуватись. Тому дискусія в іншій площині. І чим більше зараз буде опозиційний фронт, в тому числі позапарламентський, за рахунок громадських рухів, тим сильніше і швидше ми прийдемо до іншої країни, де люди будуть заявляти свої права, і свої права будуть доводити не тільки на вулиці, а безпосередньо в інших формах. Тому таким чином розширення опозиційного руху буде ставати лише сильнішим, а ніякої конкуренції лідерства зараз не існує. Олесь Бузіна. Я совершенно согласен с тем, что никакой конкуренции трех лидеров нет. Знаете почему? Потому что лидеров среди этих трех человек нет. Ни один из них не является лидером страны. И, кстати, Луценко это действительно в своей речи непрозрачно показал. Появился еще четвертый человек, как в классе. Вот вы сейчас здесь ведете себя в массе своей, за небольшим исключением, как школьники в классе. Вы перебиваете друг друга, вы хамите. Ляшко, извините, как будто двойку ему поставили. Пусть лучше Ляшко ответит, почему он свою жену убил в декларации. Почему нет? Господин депутат Ляшко, в вашей декларации жены и ребенка, например. Вот вы не указали. Вы не женаты официально, подождите, да? Я понимаю, что вы писатель, но при чем тут убил? Я объясняю, глагол надо выбирать правильно. Я объясняю просто, потому что у меня, как у писателя, хочется просто того же господина Ляшко привести в какое-то чувство, понимание, что вести себя нужно вежливо все-таки. И обвиняя других, не забывать, что и о нем могут вспомнить все. То, что он не захочет вспомнить ни днем, ни ночью. Так вот я хочу сказать. Не будет здесь раскола между оппозицией, потому что нету лидеров среди оппозиционеров, к сожалению. Вы что угодно можете говорить о Януковиче, но он является, по сравнению с вами, действительно лидером. Он несет ответственность на себе за эту страну. Это факт. Он сделал доброе дело, выпустил Луценко. Доброе дело, хорошее. Вы разводите после этого христианин он или нет? Я считаю христианин, черт возьми. Потому что он два раза сидел и понимает, что такое сидеть. Это классическая фраза. Да, христианин, христианин, черт возьми, я считаю, что каждому политику, в принципе, полезно посидеть хотя бы 15 суток. Полезно. И Ленин сидел, и Сталин сидел, и Янукович сидел. Кто из вас не сидел, я бы посадил на 15 суток, чтобы вы меньше галдели не по сути. Савик, дозвольте. Я хочу цьому писателю, який Шевченка, до речі, вурдалаком називає, я хочу відповісти щодо того, хто сидів. Ви знаєте, якщо ви кажете, що всі нормальні, що сиділи, то я теж сидів. Мене садив. Зараз я вам відповім. Ви відповім, чому в декларації ви убили свою жену? У вас нет жени Росіти в декларації, Савик, дозвольте я відповім. Зараз відповім. Бузина. Ви що, от налогів уходите? Бузина. Или ви ніколи не женились?
У мене до вас пропозиція. Ви на свою жінку заглядайте. Якщо в такого рода, як ви, вона може бути. Ця жінка. Це раз. Далі. Слушайте, давайте далі, так. Далі, вибачте. Я хотів би відповісти. Саві, я думаю, Саві, я хочу відповісти, вибачте, затронули мою дружину. Саві, дозвольте, я відповім. Йдеться... Мені прийдеться просто приймати міри. Вибачте, затронули мою дружину, мою сім'ю. Я хотів би відповісти. Савік, якщо ви не заперечуєте. Я, до речі, я не знав, що він говоритиме цей ідіотизм, да? Але моя сім'я завжди мене підтримує. І моя дружина, до речі, тут біля студії. Якщо ви не заперечуєте, я її заведу. Ви хочете подивитися, я вам її заведу. Ви не заперечуєте? Дайте, покажіть. Виживання держави, а ми його знову переводимо. Вопрос про декларацію. Ми обязаны указывать доходы своих членов семьи. Человек задал корректный вопрос. Если сейчас будет продолжаться эта клоунада, я уйду. Потому что дайте ему метлу, пусть он летает здесь и веселит публику. Нет, подожди. Это кошмар. Да. Ну, не вам позиция, не подожди. Надо. Ну, вы подожди. Его проплачиваете, рассказываете, госпожа что позиция. Подожди. Так это уже другая. Шановні Роман Десмертний, Олександра Володимирівна, будь ласка, не трогайте хоч ви мене і мою жінку. Подивіться на своїх. Що? Шановні глядачі, що, упродовж багатьох років отакі діячі експлуатують тему, розказують, придумують, що Ляшко якийсь там голубий. От зі мною жінка, за якою я 15 років живу. Розказують, що жінки немає, що якоїсь не тієї орієнтації і так далі. От я хотів би, зараз дивляться на нас мільйони людей, бачить Бог. Я не знав, що він на таку дурню говоритиме. Ми просто їхали, Росіта із школи їхала, кажу, поїхали, подивися на цей дурдом. Як вас зовут? Мене зовут Росіта. Росіта. Розкажи тому чоловіку, що ти тут робиш. Ви не заперечуєте, шановні друзі? Ви ж хотіли чути мою дружину? Хай скаже два слова. Хай подивляться, що вона розумна, що вона красива, і що вона може, вибачте мене, і постояти за свого чоловіка. Я бачу лідера нового лідера опозиції. Не заперечую. Вона лідер дома, вона багато впливає на мене. А насправді лідер у нашій сім'ї – це наша 10-літня донька. Хорошо, Владислава, все. Яка фори Прості. Дасть любому в цій студії. Прості. Прості. Скажи два слова. Скажите два слова. Добрый вечер всем. Вы знаете, Олесь, я сидела в коридоре, я думаю, я вас заинтересовала еще тогда раньше. Почему? Покидай. Серьезные политические питания. Это в клоунаду. Кто? И вы знаете, мы почекаем. Единственное, просто что я хотела сказать, это только. Пришли. Почему нет декларации? Где повага? Это не семью представляет. Александра, идите сюда. Вы формулировку помните, как он это сказал? Почему вы убили жену? Он имеет в виду, да. Что если Ось нет декларации, все. Значит ее нет Ось. В живых. Он все. Просто все. Режиссура. Где режиссура? Господин Пашинский, вы просто очень вы конспиролог низкой пробы. Да? Сценарий. Я придумал то, что Бузина скажет. Да, и я придумал то, что он ответит. Сценарий. И он придумал да. Мою дружину. Если я бы придумал сценарий, поверьте, он бы был немножко лучше. Да? Савік, послухай, от чому Микола Томенко закликав не ходити в цю студію? І ми з ним дебатували, потрібно ходити чи не потрібно ходити. Є величезна кількість важливих суспільних проблем. Прийшов Роман Безсмертний, вони створюють великий громадський рух. Не діє судова система. Існують в країні політичні в'язні. Нам потрібно з владою в кінці кінців якось теж шукати, домовлятися і виходити з цього. А ми не прийшли клоунами тут працювати. Вибачте, звичайно. Та тебе ніхто не закриє, тебе вся країна бачить. Будь ласка. Кто вас? Саві, хай Росик скаже и піде, да. Вони хай вернуться. Вы знаете, я хочу сказать одну такую вещь, что, в принципе, на самом деле это политическое шоу. И, ну, я не понимаю, каким образом обсуждать там семью, куда он спрятал, кого убил, потому что это конкретно вопрос к депутату, к политику, а не к его личной жизни. Поэтому, если вы хотите, то, в общем-то, о личной жизни, наверное, можно в каких-то передачах, там, наверно, правда, про Зирок или еще что-то, но никак не у Савика. Поэтому, знаете, я абсолютно спокойно сидела, смотрела передачу и абсолютно не собиралась выходить на эту сцену. Но я думаю, со мной все познакомились, и больше мне сказать нечего. Спасибо. Дмитрий Табачев. Вы знаете, шановні
Я думаю, що просто треба вибачитись. Я був 5 разів депутатом парламенту. Якщо депутат парламенту називає людину Олег, ну для того, щоб почати нормальну розмову, треба сказати, що я як депутат парламенту вибачаю за те, що назвав людину уродом. Ну це не може дозволити собі депутат парламенту. Свою дружину. В декларації. В декларації. І крім того, він не депутат парламенту. Слухайте, не трогайте мою дружину, ну, бо я не в декларації. Ну не перебивайте мене, я не чіпав. Голові любому Олег, дам. Зрозуміло чи ні? Олег, ви розумієте? Олег, ви б попробували дослушати. Попробували просто дослушати. Ну, що это... ви? Ну реально. Кроме того, Савік, я буду дуже коректен. Ну от смотрите, ви аргументували свою мисль. І трижди в аудиторії мені і сидящим на цій стороні публічно показали комбінацію з трьох пальців. Ну разве це хорошо? Ну разве після цього у вас... Ну, нет, Дмитре, то вам комбінація від мільйонів людей. Ще раз. Це дуже густо. Давайте оставимо здесь Ляшко. Всього доброго. Виходьте. Отак ви підете із влади усіх. Ні, господин Ляшко, все ж, я... Мені треба робити вибір, і я вибираю їх, а не вас, к сожалению. А люди вибирають мене. Ви можете вибирати їх, а народ вибирає мене. Я вибираю їх. Я скажу відверто, ми своєю присутністю якось освячуємо ці речі. Це не повинно бути. Я вам скажу відверто, мені не до вподоби такий формат, формат дискусії, а такий спосіб дискусії. Оце єдине. А мені, шановні глядачі, не до вподоби, коли вони знущаються над вами, дурять. І обкрадають, і приходять тут овечками прикидаються, невинними. Скільки мільярдів украли, скільки людей посадили. Не надо. Овечки. Якщо ніхто не вернеться, я буду говорити півтора часа сам. Но без вас. Ні. Без. Мені з вами не інтересно. Рекламна пауза. Прямой эфир, телеканал «Интер». Вадим Карасев в студии, Владимир Олейник в студии, Петр Мага в студии, что не знаю, хорошо или плохо. Значит, Ляшко Олега я попросил все же уйти, пообещав ему, что мы его обсуждать не будем. Да? А другие лидеры оппозиции и власти, их нет. Геннадий Кернес, мэр города Харькова, у нас в прямом эфире. Я надеялся, что лидеры оппозиции, которые только что из Харькова вернулись, смогут с ним побеседовать. Но я надеюсь, они вернутся. Владимир Олейник. Савік, я просто хочу репліку без прізвищ. Ми не повинні тікати від людей, ми не повинні тікати від проблем. Але ми всі з вами повинні тікати від хамства. Ми не повинні підтримувати зневагу один до одного. Бо зараз до одного політика, а потім і до вас. Це категорично треба не сприймати, бо інакше нам в Європі там не буде місця. От я закликаю до такого формату дискусії. По-людськи. І не аплодуйте, не підтримуйте. Це погано. Ви ж не хочете, щоб по відношенню до вас так діяли. Значить, і ви не підтримуйте тих, хто хоче діяти по відношенню до інших. Будьте толерантними. Ми мудрі, розумні українці. Поаплодуйте собі просто. Тоже хочу сказать, что можно было уйти, но люди же в студии. Мы же должны уважать людей. Это первое. Второе. Мы должны, вот говорили же представители и оппозиции, и власти, что людям надо объяснять политику. Ну давайте ее объяснять. Вот мы двое. Это двое. Третье. Третье. Вот это оно должно было иногда такое случиться, потому что переход на личности у всех. В власти, в оппозиции. А что там в 2006 году делал? Сам такой. Людям надо разъяснять серьезные вещи, серьезные смыслы. Например, говорить о том, что пенсионную реформу, ну никто не отменит ее. Потому что можно поставить ее на голосование в Верховной Раде об отмене пенсионной реформы. Но ее не проголосуют, потому что все понимают, ее нельзя отменить уже. Потому что страна бедная, мало рабочих мест, пенсионный фонд на бюджете. Поэтому надо честно сказать людям, пенсионную реформу не отменим. Возраст пенсионный будет такой. Не ждите от нас сладостей, люди. Давайте работать. Наша задача политиков – сделать так, чтобы мы жили справедливо, чтобы мы были прозрачны перед вами, несли перед вами ответственность. Мы вам можем обещать только труд, трудиться, создавать рабочие места вам новые, хорошо оплачиваемые места. Вот задача политика сделать. А не говорить, мы вам там отменим это, дадим то. Но сколько можно? 20 лет кормят, кормить обещаниями. И ничего не делаем. Поэтому ответственный политик, он все-таки даже вот, неблагоприятные условия –
стой до конца. Это твой бой. Ты должен быть до конца, объяснять, делать и делать все, чтобы люди понимали, что такое политика и как делается политика, и что их ждет впереди. Ничего сладкого впереди не будет. В мире так все. Что, на Кипре нет проблем, в Греции нет проблем, в Германии нет проблем, в Италии нет проблем. А что, у нас только светлое будущее нас ждет? Нет. Нас ждет только упорный труд. И к этому мы должны стремиться. Политики должны сделать все, чтобы человек, который трудится в этой стране, получал справедливую зарплату, и у него была комфортная жизнь. Так, я в ожидании лидеров оппозиции, которые могут прийти, могут не прийти, я обращаюсь... И, кстати говоря, это хороший был бы момент спросить у Харьковского городского головы, что происходит в Харькове. Возможно, есть претензии какие-то. Наверное, невозможно, они есть обязательно, потому что акция, так сказать, нетривиальная она была сегодня в Харькове. Прошел митинг оппозиции, есть претензии к харьковским властям и так далее. Это можно было бы сегодня вот зрителям и Интера, и здесь в студии как раз и объяснить. Ну, я-то Геннадия Кеннеса, Геннадия Кеннеса я и спрошу. Да. Да, внезапно вы начали... Но это оппозиция должна была спрашивать. Ну, и, значит, и представители мы за нее других политических сил. Мы да. за нее спросим. Единственное, что полемизировать с Геннадием Кеннесом, конечно, мы не... То есть я не буду. Но, тем не менее, оппозиция вас обвиняет в том, что вы внезапно начали восстановительные работы после зимы, блокировали улицы и площади общественным транспортом. В общем, взяли и попытались парализовать акцию протеста. Наверное, там либо нет. Геннадий Кернес нас не слышит, либо он настолько впечатлен тем, что произошло. Не-не, не слышно, наверное. Не слышно. Не слышно, да. Господин Кернес, вы нас слышите? Меня слышно, Савик? Да, а вот сейчас вас слышно. А вы слышали мой вопрос? Понимаю, зачем меня пригласили в эту программу. Ну, я это, понимаю, да, это специальный такой сценарий. Мы вас пригласили, и вот там... А для чего вас пригласили? Я нахожусь в студии в городе Харькове, потому что сегодня в Харькове проводилась так называемая акция «Восстань Украины». Я хочу сказать уважаемым телезрителям и всем, кто меня слышит, что это яркий пример того безразличия, безнаказанности со стороны народных депутатов, у которых в кармане депутатское удостоверение, на лацкане значок, депутатская неприкосновенность, зарплата 1000 гривен, летают в Харьков, назад возвращаются в Киев, к Савику Шустеру в студию, на чартерных рейсах, выводят людей за деньги, привозят с собой много людей, которые не живут в Харькове, так называемый цирк Шапито, приходят популярно, объясняют людям, зачем они сюда приехали, в виде такого, что... Самый главный тезис – мы памятник Ленина сломаем по закону. Я хочу обратиться, уважаемый Савик, к вам. Почему? Потому что вы еще вели футбольное обозрение во время Евро-2012. В Харькове проходило Евро-2012, и у нас были такие марши болельщиков, которые насчитывали 40 тысяч людей. И не было у нас таких проблем. Но когда мы предлагаем... оппозиции, чтобы мы согласовали маршрут следования, потому что это тысячи людей должны были выйти, они заявки передали, каждая партия по 10 тысяч. То есть, если это три оппозиционных силы, это 30 тысяч людей. Как можно в пятницу, в 4 часа дня марш, мы должны думать о городе, о безопасности людей, они нас не слышат. Они сказали, мы пойдем этой дорогой, и ваше место в углу. Как мы можем защитить людей? Поэтому мы обязаны были отключить напряжение 600 вольт. Мы обязаны должны были создать условия для передвижения людей в другой части Харькова, не только в центральной части. И насколько я понимаю, то мы обратились к людям заранее, что могут быть такие неудобства. Но оппозиция, оправдывая свои вот такие в кавычках действия, сказала, что во всем виновата власть. Поэтому я готов ответить на любой вопрос. И я видел голосование в студии, что компромисс и толерантность, отношения между политиками должны быть в парламенте. Там, где их место рабочее, там, где они получают заработную плату, а не на акциях протеста. Тем более у каждого города есть свои особенности. Поэтому я обращаюсь, уважаемые телезрители,
что давайте мы все вместе скажем «нет» тем, кто сегодня зовет нас на баррикады. Давайте мы скажем «да» тем, кто сегодня работает ежедневно в ваших интересах, каждого из вас, потому что у нас очень много проблем в каждом городе, населенном пункте, в жилом доме, в подъезде, в квартире, в подвале, в техническом этаже. Нам надо работать, а не, извините, выходить на улицу, тем более в пятницу, в час пик. Так как у нас нет политиков, нет оппозиции, может, кто-то из аудитории хочет задать вопрос мэру города Харькова? Петр Мага. Да. Шановний пане Кернес, ну сьогодні підхопили всі телевізійні канали, все, що відбувалося там. І от лідери опозиції, хоч їх немає тут в студії, я вам хочу показати те, що говорив Арсеній Яценюк, і які біди єгипетські він обіцяє на вашу голову. Уже подали заяву про злочин. Хто дав вказівку? Вивезти сотні одиниць громадського транспорту, позбавити людей можливості добиратися до своїх хатів громадським транспортом. Хто дав вказівку вивезти спецтехніку? Хто дав вказівку заблокувати всі дороги? Відповідна заява про злочин вже зареєстрована. І якщо можна пояснити те, що ремонтуються дороги, це одне, але коли тролейбус, втикнутий в тролейбус, і люди скаржаться, що вони навіть не можуть пройти між ними, це вже трошки виглядає не зовсім так, що можна пояснити. Я хочу об'яснити уважаемой студії і тим, хто задавав ці питання, і особливо такому господину, як Арсеній Яценюк, что его счастье не в его депутатском мандате и в его лидерских позициях, на сегодняшний день в лидерских позициях, в так называемой объединенной оппозиции. Его счастье, если ему будут доверять люди. Да, ему в коей мере доверяют люди. Но я хочу сказать одно, что такими лозунгами и демагогией, которые он проводит, он счастье свое не найдет в дальнейшем. Почему? Мои аргументы очень просты. Он не понимает, что когда идет многотысячный митинг пешим ходом против шерсти, против движения, вот сидит Вадим Карасев, он может четко сказать и подтвердить мои слова, что от площади Розы Люксембург идти против движения по площади Розы Люксембург в сторону Московского проспекта на Харьковский мост так нельзя. Я приводил пример, когда мы проводили Евро-2012, и мы подготовили фанатов футбола, таких болельщиков, как из Голландии, которых знает весь мир. И у нас не было ни одного инцидента. Мы проводим мероприятия на площади Свободы, у нас выступал Квин, у нас собралось 350 тысяч людей, не было ни одного инцидента. А сюда приехал цирк Шапито, и они уже говорят, что есть инцидент. Мы обязаны отключить высокое вольтное напряжение 600 вольт, потому что это по закону так положено. И мы выстроили транспорт таким образом, чтобы обеспечить безопасность для людей, чтобы эти люди не гуляли по Харькову, по тому маршруту, по которому они считают нужным, потому что они приехали на акцию «Восстань Украина». Харьковчане не хотят, чтобы так к ним относились, потому что если вы проводите опрос в студии, и студия это не поддержит, то в Харькове тем паче не поддерживают таких радикальных мер. И последнее, я хочу сказать тем, кто говорит о том, что они подали заявление. А почему они не рассматривают такой вариант, что есть решение суда, которое запрещало им проводить это шествие по тому маршруту, по которому они могли создать тот же коллапс, который они и создали. Это они создали коллапс, потому что вчера еще Харьков жил нормальной жизнью. И как только они разошлись, Харьков опять начал жить нормальной жизнью. Почему они так себя ведут? Безответственно и безнаказанно, что для них решение суда – это не решение суда, а их аргументы – это их аргументы. Я с Арсением Яценюком не согласен в этой части, потому что он приезжает пиариться перед Юлиной палатой, перед судом на площади Руднева, он говорит одни и те же речи и так далее. Он как зубрилка выучил одно и то же, власть погана и так далее. А Арсений Яценюк – это не власть? Он представитель законодательной власти. Что он сделал сегодня конкретно для жителей города Харькова, чтобы нам было жить лучше? Или для тех людей, которые
находятся в этой студии. Я не хочу говорить про политику. Я городской голова. Моя задача обеспечить жизнеобеспечение города, а не, извините, прислуживать оппозиции и понравиться им. Я им не должен нравиться, поверьте мне. Посмотрите, как они между собой общаются. Они друг друга ненавидят. Они ждут того момента, когда они дорвутся до власти и начнут мстить друг другу. Поверьте, это люди, которые только налаштованы на месть. Давайте, давайте не будем оценивать. Их нет, они не могут ответить. Просто я считаю, что не надо тоже оскорблять. Цирк Шапито, так называемая объединенная оппозиция. В общем, это никуда не приведет. Это приведет только к конфликтам и все. Да, ничего другого не будет. Евгений Копатько. Добрый вечер, Геннадий Адольфович. Скажите, пожалуйста, вот по тому, вот по данным, которые вот городских властей, сколько сегодня присутствовало людей вот на этом митинге протеста? Вот просто, чтобы люди понимали, как проходило, сколько часов это было мероприятие. Просто интересно понимать, что и как было на самом деле в количественном плане и во временном. Спасибо. Где-то в районе 12 часов в начало первого у нас начал останавливаться транспорт в городе Харькове. Значит, потому что заявка была такая, от каждой партии была заявка на 10 тысяч человек. Хотя на территории перед судом апелляционным, куда должны были прийти эти лидеры, значит, со своими сторонниками, там был другой митинг, который насчитывает, по данным всем, до 10 тысяч человек, и плакаты у них были такие: «Нет фашизму, фашизм у нас не пройдет». Почему? Потому что те заявления, которые делает партия «Свободы», они определенного толка и так далее. Поэтому я считаю, это первый аргумент. Второй аргумент и хронология такова, что их на площади собралось не более чем до 2000 людей. И никто им не запрещал никуда двигаться. Соответственно, они могли пройти к зданию мэрии. Они устроили там так называемый митинг. Я почему говорю так называемый? Потому что они залазили на крыши газели и оттуда вещали. Никто их не останавливал в этом, никто им не мешал, не было никаких конфликтов. Как только разошлись все митингующие, город восстановил интервал движения, и в течение часа, я имею в виду, это где-то в районе 6 часов, уже была полноценная жизнь. И еще важный аргумент, что они после себя не убрали ни одной, извините, бумажки, которую они бросили, или другие, там, допустим, отходы. Все это делали коммунальные службы, которые они сегодня, извините, оскорбляют и как бы склоняют, что они плохие. Это неправильно, потому что эти люди работают, чтобы была чистота. Они приехали, знаете, с корабля на бал, крикнули, сказали, развернулись, осели в свои чартеры, прилетели сюда, в Киев, и сейчас на Савик Шустер студии «Лайв» показали свое настоящее лицо. К примеру, госпожа Кужель называла мою фамилию. Чем я не нравлюсь госпоже Кужель, я объясню. Потому что, когда она выступала против губернатора Авакова, поддерживала там некоторых предпринимателей, она при мне выкуривала по несколько пачек сигарет и рассказывала, какой плохой Аваков. Когда она была в сильной Украине, у Тегибка, она пришла ко мне в кабинет, жала мне руку и выносила мне благодарность, когда я защитил их члена, когда в него бросили пляжку с горючей какой-то смесью, и он чуть не сгорел, и мы спасали его жизнь. Это депутат Харьковского городского совета. И никогда я в противоречие с этой женщиной не вступал. Ну, поймите, то, что она говорит вслух, она просто ведет себя так, как будто она царица, понимаете? Она вообще ничего не создала. Ей правильно Михаил Бродский задал вопрос, что она сделала. Вот сидит Вадим Карасев, его сейчас показывают в экране. Пусть он скажет, он коренной харьковчанин, что сегодня происходит в Харькове за преобразование. Если в Харькове сегодня не убирают город, не вывозят мусор, не чинят там, допустим, инженерные сети, не ремонтируют дома, дороги и так далее, тогда я не должен быть на этой должности, я должен просто-напросто признать свои ошибки. Но я их умею признавать. Почему сегодня я должен считать, сколько людей было на митинге «Восстань, Украина»? Моя задача – заниматься жизнеобеспечением города. Поэтому уважаемому присутствующему Копатько я хочу ответить следующим образом. Их было, поверьте мне, гораздо меньше,
чем они думали. Это первое. И в Харькове у них поддержки гораздо меньше, чем во Львове. Вот и весь разговор. И харьковчане против таких радикальных действий. Тем более, что мы заранее просили их согласиться с аргументами нашими для обеспечения их свободного марша к апелляционному суду, где они хотели делать свой импровизированный митинг. Привезли десятки депутатов. Каким способом, я не знаю. Я сегодня в кабинете встречался с депутатами и объяснил им, что, уважаемые депутаты, уважайте, пожалуйста, жителей города Харькова. Вы приезжие люди, вы там 4 человека из 6 были со Львова. Вы, когда мы к вам приезжали во Львов футбол играть на 9 мая и обыграли вас, вы что кричали в наш адрес? Когда вы приехали в город Харьков и проиграли нам второй матч, горсовет играл Харькова и Львова, мы вас повели в кафе, мы вас накормили, обогрели, отправили. Ваши школьники приезжают к нам. Какие есть противоречия? Какие есть? Вадим Карасёв. А это просто конъюнктурно, я еще раз говорю, политиканство. Ничего не связанное с жизнью страны и жизнью городу. Спасибо. Ну, мы с Геннадием Дворченчем знакомы давно. Я подтверждаю его слова по поводу того, что Харьков при его мэрстве преобразился в лучшую сторону. Он мэр хороший, но мэр хозяйственник. Все-таки надо сказать вот так. И, очевидно, вот здесь есть проблемы, потому что мэр-политик бы, наверное, по-другому посмотрел бы на эту ситуацию. Наверное, мэрия вела бы себя несколько по-другому. Почему? Потому что нельзя говорить о том, что, так сказать, там оппозиция занимается демагогией. Да политики все занимаются демагогией. В конечном счете, это их работа такая иногда. Для того, чтобы накрутить эмоцию, поднять людей, мобилизовать их. Это первый момент. Второй момент. Знаете, нельзя говорить, что мэр не должен прислуживать оппозиции. Мэр обязан и мэрия обязана создать все комфортные условия для того, чтобы оппозиция грамотно, не нарушая безопасность людей, не нарушая закон, протестовала. Потому что оппозиция – это не просто чужие люди, это такие граждане. Просто они высказывают свое мнение, которое не совпадает с мнением других граждан. Большинства, не большинства или меньшинства. Какая разница? Не в этом дело. Это два. И третий момент. Смотрите. Культура протеста у нас не сформирована. Одни протестов боятся, а другие протест превращают в какие-то шоу или какие-то акции, которые выходят за рамки мирного цивилизованного протеста. Ну смотрите, я уже приводил пример в этой студии. 2 недели назад в Париж вышло 1,5 миллиона человек, которые протестовали против однополых браков. Ну никакой, ну что, трагедия какая-то в Париже была или во Франции. 1,5 миллиона человек. Никто их не боялся. Сделала мэрия все, чтобы обеспечить мирные условия протеста. Чтобы эти 1,5 миллиона не мешали остальным. Или еще один такой пример. Смотрите, протесты – очень важная вещь в политической системе. Они помогают власти принимать решения, корректировать решения. Смотрите, принимает Евросоюз решение конфисковать вклады в кипрских вкладчиков, в кипрских банков. Киприоты выходят, протестуют. И власть Кипра, и власть Европейского Союза дают задний ход. И проблему, бюджетные, финансовые проблемы Кипра решили более-менее справедливо. Если бы не было протестов людей, эту проблему бы решили за счет людей. А так ее решают за счет толстосумов. Вот почему важно, чтобы в Украине мы учились цивилизованным культурным формам протеста. Гражданского, социального, профсоюзного, политического и так далее. Эта школа должна, в этой школе культурного или мирного протеста должны учиться и власть, и оппозиция. Владимир Оленин. Ми тут один одного не будемо перебувати, це добра конструктивна розмова. Я хочу вам сказати, мій колега Геннадій, бо я також був міським головою, є чудовим політиком. Бо найвищий рівень політики для міського голови – це господарник. Люди його найняли на цю роботу. І коли опозиція несе відповідальність за організацію мітинга, а відверто кажучи, за тих, хто вчиняє хуліганські дії, повинні нести відповідальність політичну, то міський голова несе відповідальність за те, щоб ці всі мероприємства пройшли безпечно, щоб не заважали і жителям. Але в нас останній час, я б сказав, опозиція стала деструктивною. І приведу вам приклад. Ви от відслідкуйте ще з 2008 року, точніше 7-го. В 7-му році, в силу певних обставин, Юлія Тимошенко була усунута від влади прем'єра. Що зробили? В будь-який спосіб
добилися перевиборів Верховної Ради. Незаконних, неконституційних. Прийшли до влади. В 2008 році що зробили? Познущалися над міським самоврядуванням в Києві, бо захотілося свого міського голову і депутатів. Ну, кияни не сприйняли Турчинова, хоча його насильно пропихали. Сьогодні як проходять події? Ви подивіться, є такий загальний принцип. Якщо ви боретесь із владою, то не шкодьте інтересам держави. Блокується діяльність Верховної Ради. Не дають працювати. Якщо говорити про Кабінет міністрів, пам'ятаєте відкрите засідання Кабінету міністрів з участю президента? Я був шокований. А знаєте чому? Прийшли і сказали у відставку Кабінет міністрів, і друге заявляють, у нас є пропозиції. Якщо у вас є пропозиції до програми уряду, то про яку відставку йде мова? Якщо ви прийшли з відставкою уряду, то про які ви пропозиції говорите? І коли приїжджають у такі міста, то не дослухаються до міського голови, не координують цю діяльність, а впоперек, всупереч, щоб був конфлікт. Бо знаєте, коли є там 3-4 тисячі, а відбувається конфлікт, і не дай Боже, кровопролиття, більша кількість приймає участі. І тому я ще раз кажу, в нас немає конструктивної опозиції, а деструктивна. Сьогодні можна було б запитати, де ваша програма дій? Де ваш тіньовий уряд? Це ж нормально, коли йде змагання ідей. Хіба я проти скасування пенсійної реформи? Але мені треба разом з усіма знайти відповідь на питання. А 9 мільярдів де взяти? Хіба люди такі вже недолугі, щоб зрозуміти, що ці гроші треба знайти? Бо інакше тоді, скасувавши пенсійну реформу, ми повинні що? Або зменшити рівень пенсії, так куди ж її зменшувати? І тому в цьому відношенні повинні бути і пропозиції, чого не робить опозиція. Вона просто руйнує українську державу. От проти цього потрібно виступати. Пане Олійник, вибачте, одну фразу для вас, серйозно. Дуже багато листів із Харкова, знаєте, з якого приводу? От ви говорите про господарництво, про те, що відбулося. Дуже багато людей пишуть про те, що цю ходу можна було просто не помітити. І чи є можливість підрахувати, мільйонне місто простояло день в пробках, в корках, не працювало, не їздив транспорт, скільки втратило місто на тому, що можна було просто на цей мітинг не звернути великої уваги. От пан Керне стягне руку. А ви послухайте міського голову, да, бо він говорить за небезпеку, він повинен гарантувати, але він говорить речі прагматичні. Це 10-те місто, в якому проходила така акція. Зараз ми дадимо слово Геннадію Кернесу. Секундочку, я хочу просто так, як я вже розумію, що не вернеться опозиція, не вернеться міністр, я хочу вам задати вопрос. Я хочу зрозуміти, може бути, реально я ошибся. Ви розділяєте їх рішення покинути студію? Ні, ви проголосуєте. Да, вот сейчас вам напишут. Разделяете ли вы решение политиков, я не скажу депутатов, потому что там был и министр, да, и Бродский тоже не депутат, решение политиков покинуть студию. Вот, разделяете ли вы их поступок и решение? Сейчас мы дадим возможность Геннадию Кернесу ответить. Вы уже можете голосовать? Еще не написали? Так, я к редакторам обращаюсь. Там наверху. Вы напишите вопрос? Написали. Прекрасно. Вот у вас уже должен быть вопрос. Нету? Сейчас будет. Вот, есть. Да, давай. Да, разделяете ли вы решение политиков покинуть студию? А вы нет, я спокойно воспринимаю любую критику в глаза, поэтому если вы считаете, что я не прав. Разделяете ли вы? Это вопрос. Ну, поддерживаем, они понимают. Ну да. Ну, я не знаю, как мои редакторы написали в итоге. Уже не написали. А, готовы? Ну давайте посмотрим на результат. Разделяете ли вы точку зрения? Ну хорошо, правильно. 92 не разделяют, а 8 все же разделяют. Кто разделяет их точку зрения, скажите. Нормально. Пожалуйста, вот мы сейчас услышим. Представьтесь, откуда вы, чтобы мы понимали. И как вас зовут? Я студент, тут навчаюся в Києві, сам з Західної України, з Івано-Франківської області. Ну це перетворилося на таку
грудного актора Ляшка, і тому все-таки потрібно говорити про конструктивні речі, а коли йде шоу, це все-таки трішки шоу політичне, а не такого типу розважального. Це, на це потрібно зважати увагу, і в принципі позиція політиків в певній мірі, на мою думку, правильна. Пожалуйста. Да. Олександр, Житомир. Ну, здесь балаган был, и поэтому политики ушли, я с ними согласен. Можна не погоджуватися з цією точкою зору, але її треба поважати. Це добре, коли маємо різноманіття. Це нормально. Ну, смотрите, я вам скажу, раз Николай Княжицький это упомянул, я очень быстро скажу. Николай Томенко, один из лидеров «Батьківщини», он сказал, что мне надо запретить вести программу, потому что я иностранец. Ну, может быть. В общем, смотрите, я гражданин Италии, то есть член Евросоюза. Вы туда хотите, мы все туда хотим. Слышать от демократического лидера, что иностранцам нельзя вести программу, ну как-то это не Савик, очень. Ну вы зайвий раз как раз подтвердили вибірковість. Якщо б ви стояли не посередині, не збалансовано вели програму, а стали на ту чи іншу сторону, зайняли б таку позицію. Савик, ми категорично можна? Проти. Ви повинні... Як... Ні, ну це завжди, понимаете, це завжди виходить в програмі, що іноді так, іноді так. Це ж прямий ефір. Буквально ремарка. Да. Пам'ятаєте, в попередній передачі я, Олена Бондаренко, так само сказали, що не є незбалансованість в часі. І ми з вами мали дискусію. Але ж ми не заявили, що це неправильно. Ми його виправимо. Тому що ви сьогодні тут в цьому форматі важко працювати. І я розумію, що Ляшко може більше взяти часу, перекричати, але цей формат має право на існування. Це нормальна європейська програма. Савік, я от, хочу відповісти хлопцю. Він має право на думку, і це добре, що в нас є незгодні. А дивіться, політик не має права кидати поле бою. Тому що, дивіться, ми створили комфорт для мера Харкова. Тому що я не був в Харкові сьогодні. Я не знаю, що там відбувається. Я також не був. Також не був. А позиція була. Була Олександра Володимирівна Кужель. Вона могла б задати складні питання для мера. І ми б тоді більше правди знали би. Тому що правда в політиці, вона не є якоюсь такою константою. Правда відбувається, коли є суперечка. Спор є. В спорі рождається істина. Це якраз про політику. Політики ніколи не мають права кидати поле бою. До кінця стояти за людей. Тому що вони мають за правду бути, відстояти свою позицію. Оце дуже важливо. Що стосується питання, яке підняв Савік. Дивіться, ну ми в якому світі ми живемо? Ну давайте так, сьогодні всі футбольні команди, візьмемо і там не будуть грати кращі гравці, яких купують, так? Якщо мене пригласять в Барселону, я уйду. Да, то ні. Тому що ми ж за те, щоб був якісний футбол, якісний спорт. Ми знаємо, що люди міняють. Девіч, так, він змінив громадянство, став українцем, тому що він хотів за збірну України грати. Так? Ну, такий приклад є. Тому це не підхід, що національність або прописка держави, вона гарантує професійність. В сучасному світі цінується професійність. Ви молода людина, ви поїдете в Європу вчитися, працювати, робити кар'єру. І вам що скажуть? Їжджай. Тому що тут у нас своїх багато німців, або бельгійців, або голландців. Ні, ніхто вам не скаже. Тому що вас будуть цінувати за талант, за професійність, за перспективність. Ось про що б треба говорити. Не, якщо говорити про шоу, так, про і про Савіка, може, професійно чи не професійно? Я скажу, професійно. Професійно, так. Так, давайте ми дадимо, може, Геннадію Кернесу. Спасибо, но Геннадію Кернесу дадимо відповідь на письмо, яке отримав Петя Мага. Значит, господин мэр, вот пишут люди из Харькова, что если вы бы меньше внимания обратили на митинг оппозиции, то не было бы тех пробок, которые в итоге случились. Я хочу поддержать Вадима Карасева по поводу правды. Здесь сидел господин Наливайченко. В прошлом начальник службы безопасности Украины, председатель службы безопасности Украины при президенте Ющенко. Когда он руководил этой службой, то в мэрии Харькова СБУшники ломали двери кувалдами, забирали в масках всю финансовую документацию вопреки всем законам и нормам. Когда мы выиграли у них 3 суда,
в том числе и в городе Полтава, потому что они говорили, что мы власть, хотя властью мы тогда не были. Они нам ночью вернули эти документы, чтобы не могли заснять на видеокамеры, как это все они делают назад. Когда уважаемый Юрий Витальевич Луценко, который сейчас стал героем всех новостных лент о том, что он освободился, похитил меня 53 экипажами автомобилей, сопровождали меня в город Киев, не дали мне выйти даже в туалет ни разу. Завозили меня в Лукьяновское СИЗО, продержали меня там 15 минут, а потом доставили меня к нему через черный вход Министерства внутренних дел. Куда? В МВД, где он себя чувствовал, поймите кем, министр внутренних дел. И только в 10 часов вечера по закону народные депутаты Украины забрали меня оттуда, потому что они отстаивали мое право на защиту. И я хочу сказать, почему это происходило. Потому что мы тогда не были в их команде, а нас надо было оттуда убрать. Сегодня происходит примерно то же самое, только сегодня Юрий Витальевич Луценко переоценил многие ценности. И то, что он говорит, я его понимаю. Потому что он четко понял, в чем есть ошибка. А эти люди, которые сегодня приехали в Харьков и говорят о том, что они шли маршем, да не было никакого марша, уважаемый Мага. Марша не было. Была защита законных прав и интересов, потому что если бы они пошли маршем, то в Харькове был бы настоящий коллапс. А в Харькове был коллапс только в центральной части города, потому что мы не дали им продвинуться больше, чем на 200 метров от площади Розы Люксембург до мэрии, немного, метров 250-300. Поэтому мы не запрещали им никуда двигаться, кроме одного единственного. Что вы говорите здесь, что должна быть толерантность и согласованные действия. Но оппозиция не согласна ни с одним решением власти. Но я приведу один пример. Я у Савика Шустера в студии сказал депутату Мирошниченко, когда он высказался по поводу ломать памятник Ленина. После этого, чтобы депутат Мирошниченко защищал какие-то права граждан? Нет. Он написал обращение депутатское. Почему у Керниса сына есть машина? Это как депутатская, извините, деятельность? Он хотел приехать в Харьков. Он обратился в правоохранительные органы, чтобы ему предоставили берку для охраны, потому что он понимает, что что-то может произойти. То есть он сегодня Беркуту верит, что он его охраняет, а когда милиция ему не нравится, он говорит, что милиция плохая. Это не двойные стандарты? Почему все время ругают прокуратуру, а сейчас Яценюк в вашем эфире, вы показали о том, что Яценюк обратился в прокуратуру. То он ее ругает, то он к ней обращается. То они ругают суды, то они в суды обращаются. Где правда? А правда, я вам объясню, где. Конкретно в каждой семье есть свое сформировавшееся мнение по отношению к тем или иным проблемам в их жизни. А жизнь у нас у всех одна. Мы все ложимся спать, просыпаемся, дай Бог, каждому здоровья. И так далее, и так далее. Наши дети идут в школу. Им нужно достойное будущее. Мы должны думать о будущих поколениях, о будущих перспективах. А эти люди живут одним днем, одним днем. Сегодня они в Харькове, завтра они в Полтаве. Мы уже это видели. Но вы поймите, они не согласовывают свои действия ни с одним руководителем от власти. Они согласовывают свои действия со своими политическими амбициями, ни больше, ни меньше. Они не вышли ни разу после себя, не принесли с собой веники и не принесли с собой совки и не убрали. Они забрали только свою политическую атрибутику. Все. Они даже машину загнали, извините, там, где ей не положено стоять, потому что это депутатская машина. Они всем говорят, что они защищают законные права интересов граждан, они проводят депутатский прием. Эффект от этого депутатского приема – коллапс в Харькове. Скажите, пожалуйста, почему вы ищете правду в оппозиции? Почему вы не хотите видеть правду в тех конструктивных и эффективных действиях, которые сегодня проводит власть и берет на себя ответственность? Потому что мы думаем о будущем. Нам каждый день надо думать о том, как выжить в таких условиях. Тем более, нам не дают кредиты МВФ, мы не идем у них на поводу и так далее, и так далее.
Здесь Карасев говорил про Кипр. У нас Кипра нету, и не дай бог, чтобы он у нас был, потому что у людей вклады, последние их сбережения. Мы сегодня говорим о том, что правительство делает все меры для того, чтобы прозрачно был для бизнеса возможность работать. Мы говорим о том, что сегодня идут реформы, да, есть ошибки, но президент Украины, когда выступает, вот я член Рады регионов, поверьте мне, он никого не гладит по голове. Он спрашивает по всей строгости, что вы объяснили людям, почему люди сегодня вас не понимают. Мы не прячемся никуда. Я постоянно среди людей. А эти люди, оппозиция, которые говорят, что власть боится людей, это они боятся людей. Вокруг них каждого по 15 охранников. По 15. И за чей счет это оплачивается? Посмотрите, на каких они сами в машинах ездят. Они показывают, кто в каких часах ходит и в костюмах. Сейчас пусть Геннадий договорит. Ну, договорит. Да. Мы звук-то убрали. Да. Да нет, ну тут же слышно, я не могу говорить, пока мэр говорит. Молодежь не имеет права высказывать свою точку зрения, почему они должны быть пушечным мясом в руках этих людей. Объясните. Спасибо, мы вам сейчас объясним, спасибо. Спасибо, Савик. Я не зря задал вопрос мэру города по поводу того, сколько людей было. Он прояснил этим, ответил на очень многие поставленные вопросы. То, о чем говорил коллега, что мы превращаем количество, мы соревнуемся в количестве, которого нет по определению. Мы профанируем действия, от которых ожидаем эффективных решений. То, о чем как раз говорил Вадим. В общем, речь идет на сегодняшний день о том, что на самом деле те мероприятия, которые проводятся, они носят разрушительный характер. Сейчас попытка, кстати, то, что можно в актив записать и бессмертному, и людям, которые попытались вопрос повернуть в интеллектуальное русло, да, оно вызвало такое вот решение. Да? И по-хорошему, Савик, я хочу сказать две вещи. О вас говорили редко в этой студии. Я хочу сказать, вас поддержала аудитория. И я считаю, что рано или поздно какие-то вещи должны были случиться такого порядка. Это показывает очень многие вещи, что аудитория вас поддерживает. Я вам скажу как социолог, у вас на вас большая ответственность. Вы являетесь самым влиятельным журналистом Украины. Это важно. Это важно понимать. Просто здесь не все так просто в нашей стране. Мы об этом говорим редко, не принято говорить, потому что, ну, действительно, за кадром, я вам Вадиму говорил, я много лет эти вещи делаю, журналисты, политологи, но это неправильно говорить о себе, какие хорошие ребята журналисты. Но вы действительно являетесь очень влиятельным человеком, и это большая честь и ответственность, вас люди поддержали. А политики, рано или поздно, то, о чем говорила Олесь, мы обсудили этот вопрос, можно задать вопросы, но по сути, он задал вполне нормальный вопрос, касающийся ситуации, которая, ну, я говорю, тут вопрос не для обсуждения. Вопрос о том, что действительно поле боя покидать нельзя. Мы только за то, чтобы здесь был корректный разговор, и когда мы говорим, вы можете со мной не соглашаться, но мы должны свои аргументы доводить. И Вадим абсолютно четко и правильно это доводил в своем спиче. Вот, а Геннадию Адольфовичу большое спасибо за то, что он очень четко и внятно ответил на вопросы. Буквально на секунду, до речі, те, що говорив Вадим Копотько, нам дуже багато пишуть, за винятком того, де ти шпигун різних країн і так далі, то нарешті політики у своїй чисельній більшості показали своє істинне ставлення до народу, до тих, хто їх обирав, покинувши студію. Ганьба. Це... Олесь Бузіна, звісно, навіть якщо ви писатель, глаголи ви могли вибрати краще. Я буду максимально корректен. И я не спросил ничего такого страшного. Да, я писатель, да, я пользуюсь образным языком. Но я, употребляя фразу, почему вы убили свою жену в налоговой декларации, подавая ее, почему там отсутствует ваша жена, я задавал абсолютно корректный вопрос господину Ляшко. Он пользуется образными выражениями, он пользуется сильными выражениями, крепкими выражениями. Но когда к нему их используют, он сразу же тушуется. Политик действительно должен быть сильным. Он должен доигрывать до конца. У нас в стране нет каких-то гигантских страшных проблем. У нас нет войны. У нас много очень фраз и пены. Но по большому счету простые люди у нас в стране, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють і яку релігію сповідують, поважають один одного. У нас люди, на відміну від політиків, нічого не блокують. У нас люди, на відміну від політиків, дуже багато що розуміють. І вони
ростуть разом із країною, вони стають більш інформованими. Вони розуміють, що вишиванка – це не завжди патріотизм. Вони розуміють, що красиві слова – це не завжди турбота про людей, а перш за все турбота про тих, хто ці слова висловлює. Видите, от большинство українців прекрасно понимают и тот, и другой язык. Но политики не понимают одну вещь. Во-первых, вот что меня испугало как журналиста? То, что они постоянно угрожают. Мы поднимем 8 областей, и вы увидите. Ребята, ну вы вообще-то платите на этих митингах. Есть видео, где вы платите. И митинги не такие уже многочисленные. Вы очень боитесь критики. Когда приходили ребята с морковками, с кроликами в Киеве, помните? Ну, пытались избить этих ребят, Но нельзя так относиться к юмору. И это пытались избить оппозиционеры. И поверьте, не простые оппозиционеры, а те, которые как раз получают деньги за это, которые являются организационной структурой. Так вот, я хочу сказать одну простую вещь. Пора менять очень многих из этих политиков. Не всех. Вот я не член, как господин Ляшко, радикальной партии и радикальных мер. Но я считаю, как журналист, как общественный деятель, как человек, который участвовал в выборах недавних, вот как претендент в народные депутаты, по этому округу не определен просто победитель до сих пор. Пора проводить новые выборы в стране. Это не так дорого, как некоторым кажется. Есть механизмы, как это провести. Но не может парламент превратиться в придаток для очень дешевого буфета и бесплатного туалета в центре Киева для депутатов. Не может. Не может оппозиция постоянно блокировать. Если вы с чем-то не согласны, будьте не согласны цивилизованными методами. Я в одинаковой мере против того, чтобы, извините, бросали пакетом с калом в депутата от правящей партии Колесниченко и промахивались, да? И чтобы бросали зеленкой в адвоката Тимошенко или в защитника Тимошенко, как он называет себя, господина Власенко. И то, и другое не методы. Я попросил показать штамп в паспорте, образно говоря. Я попросил показать господина Ляшко документ, удостоверяющий, что у него есть супруга. А он показал какую-то женщину. Меня это не убеждает. Нужно быть честным. У меня есть жена, у Олеся Бузины, у меня есть дочь, у меня есть штамп в паспорте. И я скажу сейчас ту вещь, которую от меня никто не ожидал. У меня есть решение организовывать свою политическую силу. И это, ну вот, поверьте, что мы с вами, господин Шустер, об этом не договаривались. Правда? Вот я для меня самого это неожиданность. Но я не верю в Третью Республику. Я не верю. Знаете почему? Потому что вообще-то, я знаю, что эта фраза родилась во Львове еще в начале 90-х годов. Там была группа интеллектуалов, которая это обсуждала. Я верю в то, что Луценко во многом изменился, потому что любой тюремный опыт проходит для человека не даром. Он получает то, чего, ну вот в армии можешь получить. Там, я служил в армии, это очень похоже было в советские времена на тюрьму, только прав у нас было больше. Так вот, но в Третью Республику я не верю. В то, что они выдвинут одного единого кандидата, я не верю. Победит ли на выборах Янукович, я не знаю. Развалится ли наша страна? Если мы хотим, чтобы она не развалилась, мы должны сделать для этого все. Мы должны уважать друг друга. Мы должны почувствовать то, что не бывает будущего у страны, которая не хочет понять. Мир полон проблем. Мир полон трудностей. Никто не даст нам избавления. Никто не даст бесплатного рая. Ни в таможенном союзе, ни в Евросоюзе. Все приходится брать. Но брать лучше законными методами. Потому что незаконными методами, когда вы берете, у вас точно так же легко и отбирают. Я закончу. Яка жіночка таку симпатичну фразу написала? А так все мило починалось. Хто при ком, сколько... Ну там не стирил, там трошки інше. Пані, не матюкайтесь, знані жлядючі. Но, по-моєму, фраза дуже хороша. Дуже багато пишуть про це, що Саїк навколо вас всі однакові. На жаль. Роблять такий висновок. Починаючи з тебе. З мене? Я не роблю політичну силу і не йду туди. Погано, що політики залишили студію. Гірший би варіант, безперечно, був би ще і коли б блокували. Це взагалі неправильно. Але є можливість експертам висловити і послухати толерантніше всю цю розмову.
Я вам скажу, сьогодні президент чергове звернувся до всіх і до більшості, і до опозиції відновити роботу Верховної Ради. Ви знаєте, коли є криза, коли є виклики світові, внутрішні, і треба негайно реагувати на них, в тому числі прийняттям економічних законів. А Верховна Рада блокована, причому якби ж блокували і зарплату не отримали. 17 тисяч, в теплі, достатньо комфортно блокується діяльність Верховної Ради. Я в минулий раз сказав, що я внесу законопроект, він сьогодні зареєстрований. В грудні місяці, 6 грудня, ми всі разом прийняли рішення. 338 депутатів домовились, персонально голосуємо. І сьогодні, слава Богу, витримуємо цю позицію. З іншого боку, написали, заборонено блокувати Верховну Раду і зривати пленарні засідання. Але продовжують блокувати, зривати пленарні засідання. Тоді, як юрист, кажу, потрібно санкції вводити. Відмовитись від кримінальних, тому що це нелогічно, хоча тут є блокування діяльності народного депутата, але знову процедура притягнення буде складна. І я запропонував, як юрист, цивільно-правові. Перше. Коли переноситься засідання Верховної Ради, заробітна плата тим, хто блокує, не нараховується, не виплачується. Але мало цього, є ж збитки, інші отримують, бо прийшли на роботу, персонал працює, світло, тепло є, значить оці збитки оцінюються десь від мільйона до двох, повинні бути компенсовані через рішення суду, механізм реальний, за рахунок тих, хто блокує. Тобто нам треба вдарити і гривнею. Але врешті-решт все-таки бути європейцями і сказати, блокування діяльності – це йде до погіршення ситуації. Ви розумієте, не приведи Боже, як вони говорять, дайте створимо колапс. Блоковані будуть рахунки, як на Кіпрі. Люди стоять і кажуть, є гроші, не можемо зняти. Спасибо. Ми повинні не підтримувати таку позицію. Так люди проголосували дуже відкрито. Не підтримувати, бо це, я ще раз, корумпація нашої держави. Пожалуйста, якщо можна, дуже коротко. Я хочу провести паралель, одну паралель. Буквально дві тижні назад здесь у этого мікрофона стояв Попов. Отчитывался о том, что творилось в Киеве, когда был снегопад. И оппозиция буквально сметала его. Пиши заявление, уходи. Сейчас, когда мэр Харькова принимает меры, чтобы был порядок в городе, опять мэр виноват. Ну где же последовательность этой оппозиции? Нет, Попова они утюжили, да. А на Кернесе ушли. А значит, Кернесу просто повезло. Ну ничего, достается. Где же последовательность оппозиции? В следующий раз. Кернесу всегда везет. Вот везучий он мэр. Хорошо. Спасибо Вадиму Карасеву. Мало, я всех могу поблагодарить. Вадиму Олейнику, Олесю Бузине, Евгению Копатько, девочкам конечно нашим и мальчику Маге, и вам огромное спасибо, что вы приехали. Извините за всех. Я приношу извинения за то, что получилось. В общем, и приносим ваш выбор. Праздник испортили. Что будет в следующую пятницу, я не знаю. Посмотрим.